Ну, добрий вечір. Добрий вечір. Перебачте за такі технічні човколапки. Ну, або щось хибіло перше ютубові, мені се видить, бо не брав нормально картинку, не хотів нормально її давати. Та й зато були б розриви та й всякі другі наслідки човколапок. Ну, гибом усе вже тепер наладив, напарував. Гонимо потихо починати. Ну, як видите, бавимо нині Rotwood. Rotwood – ото така бітема балка. Так розумів, я ще раз ніч практично не встиг у нього попробувати. Раз будемо розбирати взагалі, як воно функує. Так, видко, супер. Но, значить, я вже йому повів. Будемо розбирати, що то таке сись ваш Rotwood, як у нього бавити. Будемо бавити соло. Наслідуючі рази поникаємо, може буде і деякий онлайн кооператив. Бать, щось таке. Ну, або сись раз мусимо мало попробувати то без нікого, а само. Ну, а щось бавити буду із контролера, бо на кульком, опять-таки, порозумів, всю балку ліпше бавити із контролера. Ну, я се надію балку чути хоч мало. Пробуємо наштимувати так, аби не дуже читаво гуділа тут, або обоє було чути. Ну, то що, стартуємо чи із... Ага, із чого стартуємо? Думаю, може дадуть вибрати другого персонажа, або... дадуть. Ну, це персонаж, котрого я тут чисто учинив, доки пробуємо взагалі, як функує балка мало. Юрко каже, вже забув за стрім. Ну, сяк то його не сяк. Порозумію. Пробуємо чинити персонажа. Ну, тут, як видите, суть 3 раси. Якісь аквамени, тоді амфібії, анемони пише. Суть якісь мамі-мали, похожі на антропоморфних мачкуну, так розумів. Якісь сатири, но не пише, як це називають. Просто пише a bit rough around the edges. Но будемо їх туди називати сатирами, я думав. За кого б ми бавили? Я так розумію, що тут раса дуже не впливає на то, як сам геймплей буде, тобто це видав лише кастомізація. Ага, тут можна міняти тот цвіт кожі, ну, шерсті. Ну, а ну ж, подумаємо. Ну, я б раз поникав щось із сімочку, ну, як вони узирають, як їх можна кастомізувати. Ну, ну ж, приміром, якогось... може, якого чорного має взятися. Ага. Ніхто якісь чудні мордочки. Можеш вибирати якісь дреди. Мало мацурова така. Мацурові такі бакенбарди. Це все не знав, що. Ну, та й просто мацуро. Брови. Ага, і брови усякі у них суд. Мацурика. Ну, попробуємо раз за мацурику. Я би поникав ще, як можна кастомізувати тих других раз. Ага, і очі. Ну, тут не дуже много всякої кастомізації, або вона є. Ага, можу вчинити цікавого, щасливого, радого. Мені це люблять очі. Всякі, але очі. Вони всі без зрачку. Ага, о, якийсь такий
Заячий прикус, це як воно себе називає. Можеш це взяти. Ну, на ранчо. Ну, то зараз можеш все вернути, я раз взагалі никав, як ти можеш кастомізувати. І це має собача, вадь якоїсь лишка морда. Інтересно. Ну, посправді можеш попробувати якийсь заячий прикус. Не знаю, ти можеш пак міняти то, що накастомізував, в смислі, уже у одну бавку, яку будемо проходити її. Носи якийсь такий суд. Ага, і можеш цвіт всьому обирати. Ну, приміром, тут можеш обирати, щоб аж як буде узирати нус, там, який має бути у нього цвіт. Ну, оберімо якийсь такий не дуже ядерний. О, псячі вуха. Якісь мої геолишка. Це що? Там страшно позирипога. Деко міністром. Ай, міністром чого? Спорта? Ну, у принципі, він доста накачаний. Може, я думав, і міністром спорту дати. Ага, якісь мишачі, даже уха. Ну, ніч собі, які тут ці мацури універсальні. Ага, і який адорнмент, прикраса. Ага, і може який тагів Майнкрафтові жителю Смарагда і валюта, а тут можеш покласти собі у чоло таке. Доброго здоров'я, позирав туй, що інтересне се творить. Но, пробуємо, що інтересне учинити. Ага, і боді. Можеш якісь тицьки даже покласти. Ну, я думаю, ми покладемо тицьки такі. Труси. Якісь такі чисто перев'язані такі міста, та й якісь будігово. Кристалик супер. Ну, і мені це любить, в принципі, такий мало екзотичний, виходить. Зауродив. Ага, учинив таку морду. Ну, що, він має бути грозний, ні? Я так вижу, що він воїн із якимось клепачом гігантським за спиною. Ось що то, може ото фейса. Ага, для якого треба Showing Armor виключити і туди вибирати. Ну, мені себе люблять, в принципі, всі дефолтні якісь ноги розкраски. Ну, і хвосту є, має такий, має лишки, у пса, та й такий мачачий. Та посправді мені має люблять очі сі мацури із того, що нам ще дають вибрати. Та й, в принципі, не є такий пул із чорний мацур. Лілузіверт з кристалик. Ну, не доку знав Лілузіверта. Може, мало і чув його пісні, або не никає віддав його кліпу, або знати, ось який у нього кристалик. Ну, пробуємо, я думав, усякого, не? Найбобо. Сякий, але... О, а вадь, можеш поникати ще як із очима, сікими, із радими очима закритими. Що би сте казали? Най будуть відкриті, сякі великі, вадь може сякі при закриті. Справді і не знав, що із цього найліпше мені узирати. Ще вижу, що тут є якийсь хантер, щось клас, це що, тут персонажем такий пише, лише не розумію, як то активувати. Воно чи і мишку на нього клонсути, не може ніч не чинити. Дав то дай потім ся мінять, от що. Ю-ю, азіат. Відкриті обирати. Ну, в принципі, най будуть відкриті. Можеш учинити їх деякого другого цвіта, ну, в принципі,
Шкода, ож не є той варіант, який би парував цвітом до цього кристалика, який у нього у чолові. А лишив би майже інсякі білі. Ну, давайте вже візьмемося за саму балку. Лиш я так розумію, що той перший раз мені указували якийсь, коли я запустив чисто побігати, навіть ніч не проходив. Тут це теж почало був імплантував деякий діамант, а пак у нього йому почало гнити. Юй-юй. Я би сяк по справді і не експериментував би між тілом. То страшно звучить. Тут була мала якась локація із лишаком, котрий щось розказував, що якась... але тут є цей лишак. Він розказував, що треба спасти якихось наших цимбориків, і так розумію, що ця мишка ото одна із них. Ну, або, я вам чесно кажу, я ніч не бавив, я чисто відкрив, мало побігав, поникав, яке тут взагалі управління. Мало FPS, ага. Дораз гляну. Угу. Зараз я попробую дещо учинити. Надіюся, ж може тут мало поможе із FPS-ом. Може, сяк буде ліпше. Ну, мало я се надію, що сяк буде ліпше. Дорозвидиме. Вчора хтось сказав, що людське око і так берує максимум 24 FPS. Видите, та Петро вирішив зекономити. Ні, я б не економив. Я се дуже надію, що ця проблема дораз пропаде геть. Гонно бути ось тут деяка проблема. Вижу, ось гіби мало ліпше стало із FPS-ом, або і так не розумію, у чому такі ривки робить. Малося цирмати, бо може тут інтернет. Гонно бити по справді, гонно бити. І це, ну, треба мені буде розібратися із цим інтернетом, бо гонно бити, оже то щось, авать роутер тепер включить, авать сам інтернет. Просто не знав, не дуже хочу по справді тепер перегружати роутер на случай, який щось трафить із ним і дораз буде довго роздуплятися, або ще щось. Я 2 ока мало, тоді з 50 FPS бамкуть. Та я би по справді дуже хотів 60 FPS бо було. То би було дуже добре. Ну, пише ми уж stream status good with minor issues. О, тепер excellent мені пише. Гонно бути, що то яка перша проблема була із інтернетом. Ну, словом, я ніч не чинив іще той. Воно видав, як скіпнуло деякий туторіал, споза того ж я зайшов потестити, бо я ся надію, що то не дуже велика проблема. Туй можеться перекатуватися, може битися з руки. Ага, і але нараз пише, ось є Light Attack, є Heavy Attack, котру можеш заряджати. Це не заряджена атака, це все задержу. Ага, не дай. Ага, це просто така проста скора атака. Це все обична тяжка атака. А як заряджати?
Ага, можеш комбінувати, так, як тут атаки і видав зато там перше всяко надає. Ну, значить, що то таке комбо із 3 легких ударів, то є одного тяжкого. Вроді майклауну вже, бо може то поза того стою на місці. Гонно бути. Всякої гонно бути. А може, дай як тут їх основати, вижу якоїсь зілля. О, і якісь емоції. Ну, та сякої раз маємо. Тут можеш на хрестовину ходити. Теж не лише стіком. Open chest. Це нам... Ага, і це у нас якийсь тут є інвентар, віддав якісь ресурси збираємо. Ну, як видите, стилістика, в принципі, похожа на Don't Starve. Тобто, я говорю за сісю таке псевдо 3D, котре гібе 2D, но із якимось ефектом таким глибини. Ага, каже нам, може це я тут новий Вадас. Ну, Серус. Battlemaster, це наш Battlemaster. Ага, я це дуже вбачав, я її назвав мишкою, а вона видався якийсь сатир такий. Вибачаюся, аж довго сюди доходила. Так, Masteries. Ага, тут такий нараз із стартової локації нам дають якісь дуже моральні вибори. Слухайте, гонимо зазвідати, це у нас чувствує добрі, бо вона щось кашлять мало. Вадь такий нараз перейти. Ну йоу, давайте раз зазвідаємо, як вона себе чувствує. Будемо добрі. Каже ж нормально, не кашлять. Як ти взагалі сама дому дійшла? Ага, це б довірив їй, да, що мене вчити, хіба вона не дійшла. Ну йо, що то таке Masteries? Ага, узва. Найліпший спосіб про Вадаса навчитися, да, що на польові боя. Заганять нас на деякі Вадаски. Is she feeling okay, though? Ну, повіримо їй, вона оповіла врожай. Може, пак узнаємо, що їй є. Та й учинити треба деякі її мастері узви. Коли всі учинимо, вона нас учинить по справдішнім мештером битка. Як їх проходити? Ага, вони се самі активірують. Треба лише пойти на Вадаску та й чинити то, що нам говорить. Флітл. Ото видав деякий другий NPC. Ага, Фліт розкаже їй за прогрес наш. Обновить за нас деякі записи. Тут устанемо за майстерність. Знаття та й право хвалитися. Ну, а що ще нам треба? Ну, направду, що ще треба? Якийсь корстоун. Я ще навіть не розумію, які тут ресурси вони розказують. Із деяким фокус-хітом, котрий нанесе тут дамаги, нам щось зарахують, нам дадуть тут якийсь корстоун. Томаш каже, мачачий гриб. Фліт розкаже за їжачка. Угу. Мачачий гриб. Я розношу ту інфекцію, видав, по всьому поселенню. Perfect Dodge. Треба ухилитися від атаки у послідню секунду. І видав нам про сигналять, ось ми то учинили, також укажуть якийсь куряву. Ну йо, тут якийсь бос уже такий, Mother Trick розказують. Ну, або раз пойме так бавитися. Тут у нас тут якийсь... О! Супер! Уже нараз можеш майстерість чинити.
на цих мішенях. Но, а ну ж. То лише у мене стрім барахлит. Visual Zoom пораз. Якась лупина моє. Ну, достались ми якийсь корстоун. А ну ж. Ага. Ага. Зараз, да, яка проблема. Щось скаче, то воно добрі фунгує, то не добрі. Ай. Ну, а ну ж, попробую ще так. Я теж мало май назад поміняв штимовання, я се надію, що так поможе. Бо видав не деш у тебе стрім барахлит. Тут є якийсь декор. Може видав якісь декорації розкладувати. Угу. Майназит якийсь FPS низький. Ей. Себе губи облизали. Ну, а ну ж. А кіцяк. Я се тепер думав, може бомда, що поправив той у штимуваннях іще раз. Якась така проблема вже. Треба буде на другий раз мені чи поміняти мало розміщення роутера, це кий біда. Посправді не доку знав, що бо тут ще можеш оптимізувати, так або тепер було добрі видко. І не лагала тільки картинка. Ага, це вижу якоїсь меню стовбу, та зато тут всякі декорації доступні. Гонно бути аж дораз мало ліпше стане. Бо вже ми пише раз аж стрім статус excellent. Здоровля. Здоровля, Вактец. Вактек. Не знав посправді. А чи мусиш написати, як твій нік уговорюється, бо я так інтуїтивно не поберу його уговорити. Но. Ідемо тут нікати, що ще є. Якась арморі, но у нас раз ніч толком не є. Вижу, ж є деяка вага. Якась така стата. Так. І куди ми маємо йти? Ага, ну, кастомізувати видав мож після того. Подозрівав ось сись, але head out. Цей гелікоптер нам дасть вийти на якийсь рейд. Great Rootwood Forest Exploration. Задумано Вактек. Добрі, буду знати. Бо я все думав, що то Вактец, що то так да, як учиськовувати словацькою латиницею записано. Ну, пойме у цю висадку. Попробуємо. Так. Тут вже якісь корчі. Можеш подруняти.
Угу. Ну, ця локація, як перше, була і була у. Ого. І була у тому моменті, коли я лише запустив першу голос. Ну, запустив доку сейв. Юй-юй, б'ються якісь із нами цибулими. Ну, оп. Так, стріляться якось дерево. Ага. Юй-юй, бомба. Бомба деяка. І упали нам, так розумію, аж на вибор якісь перки. Righteous Fury. Коли достаємо дамаг, слідуюча наша атака буде наносити 100%, плюс 100% уйму. А той Big Stick, перша тяжка атака, видав за одну комнату, наносить 150 дамага усім врагам. Ну я вам по справді узяв раз із Righteous Fury та й конвертував дамаг у свій дамаг. В смислі, дамаг, котрий мені наносять, у дамаг, котрий я наношу. Б'ю якісь броненосці. А, на ці косиці не можеш вставати. Ага, або можеш монстру ними бити. Но самі монстри їх не тригерять. Тому що я... Оп. Дістали ми Perfect Dodge. Лиш тільки хп іде у нього. Десь пуляють не знати чим. І не вижу, або над ними були деякі хп бари. Ага, ну або їх можеш забити. Ото добрі. Зато май переживав, аж це вони не деякі неуязвимі. Straight to business. Коли заходимо у нову комнату, достаємо плюс 30% скороти бігання. І бігання написано на 30 секунд. А тут у нас Parting Gifts, коли ухиляємося, тобто перекатуємося, запускаємо бомбу у штрафунковий напрям. Це має кулдаун 10 секунд. Ну, попробуємо бомбу. Я знав, бомба звучить досить інтересно. Ага. А як тут поникати мапу? Видав сяк, так. Бо тут можеш пойти направо, можеш пойти на горі. Комечитовий. Гонно бути аж все поза деяких графічних настройок. Гонно ним попробувати у самій бавці мало збавити, або тут не буде видко нормально текст. Бач, що би мені учинити. Ну, попробуємо всякі з меншим резолюшеном. Я се надію, що хоч так стане ліпше. Так. Ага, сякі бомби я генерував, сякі міни. Інтересно, це вони по міні б'ють. Указують радіус та видав б'ють і по міні. Коти воїтелі. Я не читав. Не читаємо по справді. Но видав похоже. Тоже маємо Мацуру, теж маємо воїну. Дженга. Достаємо плюс 1% на критичний удар. Кожен раз, як подачу попадаємо. Та й тут шанс падає геть долу, коли пробиваємо критичний удар. Ага, вижу, проблема тепер у тому, що воно як не буде добрі. Не буде добрі. Треба мені щось мені треба поправити. Щось це не справляє. Не знав чого. А ну ж, секунду, я попробую учинити сяк.
Ну, я се надію, що тепер буде мало ліпше. Надіюся, що тепер буде мало ліпше. Так, дочікуюся, або провірити, чи картинка добре йде на самому стрімові у Ютубові. Мацурики люблять генерувати міни, ну. Повірю на слово. Не дуже експерт зоолог, не дуже експерт у мачачих ділах. Та видав, прийдеться мені так повірити. Но, вижу, ож оболок є. Мавки, та й розтягнуємо його добрі. Ну, пробуємо сяк. Буду озвучувати текст на екрані, аж його не дуже добрі видко. Бо тут такий малий текст, і я так розумію, аж його дуже увеличити не можеш. Хіба да як туй. Ні, туй не можеш. І в геймплеєві гібо теж не можеш. Ай. Ну, всяко-то, всяко-то. Так. Ну, узмім критичні удари. Ще раз поникаємо на мапу. Це годинним пойти назад. Не годинним. Бектрекати той не можу субавці віддав. Ну, як є. Як є. Треба буде йти дайком'юнним путем. Уже. Так, тут якась черешня. Ага, вони улізають із корчу. Юй-юй, кількося їх появило. Юй-юй-юй-юй. Це щось не дуже. Добрі, косиці, хуснуємо косиці на... Так можу повісти, що це environmental... О, не головне стріляти по тих мінах та й самі їх активувати, а то добрі. Сяк, все. Мінами повзорвались ми, все. І все. Юй, забив. Забуємо за цю косицю, но устигнемо якраз у останню секунду пойти геть. І хвилитися. Подоставимо Perfect Dodge. Ага, тут вже дали не перк, а й Core Stone. Ти можеш, да, як доставати ту екіпіровку, раз не розумів, або інтересно ми це то є так. Ага. Вижу, аж не натільки ліпше стало, коли се переключив на всякий режим, та попробуємо назад у фулскрін перейти, і я назад просто поправлю все добрі. Добрі. Тут якийсь алхімік, якась малфа. Алкі. Каже, що із цими гаджетами, девайсами у мене є. І я йому збивав йому деякий експеримент. Можу відповісти, у мене звідать це я Вадас, а я годину відповісти, аж будьте добрі, айно. А що айно? Ну, можу апгрейднути свою силу. Ну, апгрейднім. Ага, це теж якісь... Ага, все, порозуміємо. Тут суд Корстоун, котрі можеш основати на базі, та якісь ці цепки, котрі упадають просто із врагу, котрі можеш пущати на апгрейдну одного рана. Зліва горі
під моїм портретом якраз указуємо, я вже мав які 22 цепки і 2 корстоуна. Та й годен їм апгрейдити є ті перки, котрим убирав, доки доходимо сюди. Ну, апгрейдім, навірно, і все. О, буде давати нам не 100% дамага за то, що ся б'ємо об монстру, а вже 200. Ага. І це було задармо ж апгрейднути, не пішло у нас ніч із валюти, або вже далі апгрейди тут по 75, по 150. Усе платити. Та вижу ж сись бомбовий перк, він уже гібо другого уровня, бо обводка у нього така у того перка, який він перше заапгрейдив, а не така у всієї дженги. Ну, а можеш у нього як все украсти? Не можеш? Ех. Все, що не? Якісь у нього тут запаси, припаси, якісь гаджети. Ну, лишимо йому пару бомб. Фури. Ну, всякі є. Я не знаю, може стоїть всяка балка. Чисто із фурієм. Get treasure bundle. Ого, тут май назад може деякі тоді. Дало нам голузки. Май назад може деякі перки брати собі. Це якийсь берсерк мод, ож наносимо на 40% майбуш дамага, або достаємо на 30% майбуш дамага. Концентровані лікарства. Коли вбиваємо деякого врага фокус-хітом, а відламлемо корчі, голузки і так далі, та нас хілити. Це посправді добре, бо зараз у нас не дуже много хп, лише 270 із 900, то щось мало. Критичний шанс увеличується на фокус-хіт. Та й атаки проти врагу, котрих ми збили із нуг, на 2. Ну, вернулись ми ся. Убачайте, щось барахлить, ава роутер, ава сам інтернет, і не годен їм порозуміти за що. Бо я перед стрімом тестив, і капчання було добре, і скорота була добра у інтернета, і ніч му не хибіло, і на тестовому стрімові теж ніч му не хибіло, но видав іпен тепер рішив мало попробувати поумітувати які фінти. Доки стрім не фунгував, устигем зайти у босфайт та й мало накоцати боса. Дораз мало побігав, бо сте увиділи, як він узира та які в нього атаки суд. Серус, Владю, серус. Но, і всяк він позирує. У нього се спавнять всякі черешеньки, котрих може забивати, і тоді нові приходять на зміну з цим. Май назад щось є із...
FPS-ом, це мені ся лиш видить. Який мало розмірігований з цими чулколапками. Докус не то, що хотів тепер з чим... Докус не то, з чим би хотів тепер се бабрати. Попробував мало поміняти назад штимовання самого стріма і гонна мало впасти кваліта, або я се надію, аж за рахунок того підніметься стабільність, так можу повісти стріма, та й скорота буде нормальна та FPS. Прийшов їмся лем поздоровити, не будемо чи онлайн позирати, та в записі побзерав потім. Я се дуже надію, аж далі бавління буде ліпше йти, як і тепер, бо тут якісь проблеми. Аж не перестане так цирмати стрімом та попробую перегрузити докус у себе інтернет. На минуту прийдеться паузанути стрім, або може хоч то поможе. Бо я вже усячином перепробував і ніч якби у довгостроковій перспективі не міняти ситуацію, то дуже недобрі. Ой. Бульбозавр. Ну, щось таке похоже насправді можу увидіти у цьому босові. А що то було за боса? А я так розумію, що то кажеш Гарвію за іпет за боса. Так. Боса треба бити, коли він наносить такі тяжкі удари. Бать мінами сяде, але міна активувати, і туди він йде, і вривається. О, тут нараз, слухайте, тут дораз його нараз би забило декількома мінами, бо він став нараз декілько мін. Ну, і має надо якісь проблеми, вижу. Чому біда? Йой. Ну, пробуємо далі. Із боса маємо інтроверт, перк інтроверт. Коли заходимо в нову комнату, дають нам щит. Так, правда, і не порозумів, як можеш зайти у стару комнату. Ну, або не буде.
І якісь чарджі. Ага, при смерті чинимо якусь ланцову реакцію. Та й се видав на кой 2 раз скоренько тиснемо на Dodge. Та чинимо 2 портали, між котрими ся може переміщувати. Ну, я думаю, що у цю ситуацію розмай Хосеном буде Apen Щит, бо тут у нас ХП. Ага, і помалося заряджає нагоду зілля, котрим все зможемо полічити. Ага, сісіся розліпляють враги. Супер. Юй-юй, кілько ти много всяких. Красу. Тут треба мало тако. Мало нам треба пододжити. Супер, зато ми зажарили усіх нараз єдно міну. Ну, це красота. Всіх можу розліпити. Юй, лиш треба бути осторожним, бо тут косиці суд. Ну, юй-юй, тут вже цей міні-бос. Він вже видав мало має обочний враг, або атаки у нього видав паттерни. Паттерни лишаться такі гибели, а він б'є своїх і тупкать. Ну, ви це само собою не почувствуєте, або у мене він зафирмався контролер, коли він почав дупкати так по землі. Ну, не висне, супер. То докус парада. Віддав, знайшов їм проблему, бо перегрузив мало роутер, та й тепер може має файно бавити. Має комфортно. Та й никати теж. Но. Такі всі смішні цибульки, вачшойся. Ну мені узирати гей цибулька. Юй-юй-юй, я доку забоїмо, що всі дерева знають іще і такі шипи чинити. Оп. Нагоду доста читаво помагати щит. Бо раз і не було такого, або по мені пройшли деякі удари, так як все видить. Ну то само собою добрі було. Тут нам уже дали із міщуха якого голузка тоді. Юй-юй-юй-юй! Юй-юй, ударили по нас. А ще не готове у нас зілля. Водянося і не регенерує. Просто коли натискав, то вказує, ото шкала здоров'я, а не шкала заряда зілля віддав. Ну то не дуже добрі, бо мав би дяку по справді, мав би дяку битися, не боячися, ось мене дорозі б'ють. Ну, або вже як є. Мало це не зорвав. Забуємо ось тут по кутках тут такі корчі, у котрі не можеш заходити. Вони так не функують. Сяк. Супер.
такі кусочки, но страшно мені, вони так б'ються, і ще й тут пуляють броненосці та й деревця, та то направду страшно. Угу. Ми назад нам трафились які перки, котрі вже ми виділи. Та віддав візьму з лівий, того що правий увеличує на 30% дамаг, який я доставу, або взамін я наношу на 40% майбуж дамага. Або тепер маємо дуже мало хп, та будемо брати такі защитні перки, ну просто нейтральні, котрі не роблять також я майбуж достав дамага. Юй, тут якийсь. Но, никайте. Увиділи ми першу людину за всю балку. Ну, мало так мені воно все видить. Каже, ож бавив би зо мною у підмітування копійки. Ага. Аж я виграю, то він буде за мене, а аж ні, то буде за моїх врагу. Ну що, пробуємо. Взяли ми heads, і упало що? І упало, видав не heads, а tails. Якийсь непорядний тот. Тут указують якісь іконки. Це видав якийсь апгрейд, бо тут намальований кристалик із стрілочкою вгорі. А тут якісь цяпки. Та я... Ну, поникаймо раз, що то за кристалик такий із стрілочкою вгорі. Ну, тут має назад ці альки, які апгрейдить перк. Долиш у нас майже не є. Він дає задар. Ще раз задар. Апгрейднутися. Ну, то вд б взяв по справді. Ага, або щит не гомність метод перки з щитом апгрейднути. Вадь он уже проапгрейджений. Балка у кальмара? Спозад символу. Гонно бити. Бомба. Я думав, ож бомба завтра, бо вони нам читаво допомагали у босфайтові, читаво допомагали першика. Я їх годен активувати і потім скоренько бічі гет, або вони повзривали нараз декілька врагу. Завтра думав, що розумно буде апгрейднути їх. Та й увидіємо ж, але той вже указує, ось тут лише 4 тепер перки, бо бомби теж ся проапгрейдили на максимум, на золотий уровень. Завтра видав щит і не можеш проапгрейдити, бо він вже на золотому уровні. Тому. Так, тут вже всі нараз, і деревця, та це було досить опасно. І тут якийсь перший ся валяв на землі цибульовий чудик. Так, а ну ж. Чи не так, аби всі повзривалися самі на бомбах. То мені се видить досить хороша стратегія. Юй-юй-юй-юй, чогось не годен був перше дати тяжкий удар. І похилитися не є чим. Може хіба так. Ого, можеш розкручувати клепач. Цікаві ще тут не видів. Як у мене тут все вийшло? Ага, і це тепер моя... Ні, це не моя тяжка атака. Або на ту гомбу, на котру і тяжка атака активувалася. Не значить, да, як воно тут з тим скапчено. Юйсіс, май назад бос. Недобрі, недобрі. Не хочу з ним бити, коли в мене так мало хп.
всякого бомбами надамажимо мало. Оп. Пойте у бомбу. Цибулька розумна, цибулька не пішла у бомбу. Цибулька вирішила обійти мало, а почекати. Но не умерли ми, то добрі. Рапнель. О, корчі всякі, видав міну теж, май мало корчі із мінами будуть зриватися та й пущати на 200 дамага 8 проєктилу. А тут нам будуть давати кріп на 10 секунд, увеличений на 5% шанс, за забуйство кожного врага. Ну, я думав, раз це все буде мало моїх постійно. Я дуже надію, що та шрапнель, правда, не буде прилітати по міні, а кіді буде та не буде мене дамажити. А бо зараз увидимо, як ото фунгує. Добрі, ож маємо щит. Добрі, ож маємо щит. Юй. Це було близько. Не експериментуємо бушсяк. Оу, там перше якось, а чий то деревце попало по цибульці. Так, із цим ми все розібрали. Ну, а ну спробуємо достати шрапнель. Юй. О, не дамажить нас. Накулком порозумів, значить ото все добрі. Єден зритель, грустно, ну добре. Теж маєш йти. Дякую, що сте прийшли. Бодьо. Ну, всяк, видалося розбігли, поза того ж мали ми проблеми із стрімом, посправді доста читаві на зачатку айбо раз. Бо вже то має пофікшено. Вижу, ож враги пульсують червоним, коли у них лоу хп. Та я теж пульсую. Так. Йдемо далі. О, тут якесь поселення. А, це болт. Тут можеш купити перки. White Corstone. Post-kill zoomies. Ми скоро бігаємо після того, як убиваємо врага. Power Upgrade можеш купити за 100. А тут за Corstone можеш купити якісь... Ого, можеш купувати деякі оружки. Інтересно, це вони лишаються пак на персонажу, який ми умремо, та й вернемося назад у коли се вернемо назад у поселення. Юй, то я Саша, сорі. Серус. Усім Серус, ко тепер зайшов апдейтнути у каналу, пофіксуємо стрім. Мож, посправді мож. А чи так і вчиню. Дякую. Доростав до скоренько. Напишу, усе вже все полодило. Готово. Ну, не знав, це прийде назад народ. Надіюся, ожайно. А доки вони ся назад збирають, можемо поникати, що тут є у болті. Тут суд деякі перки, або я посправді хотів би купити майже Corstone. Об'ясню за що. Завтра ож Corstone, наскільки я розумів, між ранами будуть у нас лишатися. Ож, навіть як я умру, перки пропадуть, а Corstone ся лишать. Не знав, чи то так функує із цим еквіпом. Можемо спробувати купити деякий еквіп. Лиш треба поникати. Ага. Не маємо якраз ніякого шишака, та можемо купити Alessis Basic Headband. Та й он нам нараз дасть і максимальне ХП, підніме на 33, ми тоді його купимо.
Воно мало підніме нам вагу, або раз усе добре, оптимальна вага, дасть 2 очки защиту, та й... Ага, та й дає який тот бонус на максимальне хп. Тепер у нас не 900, а 933 хп. Та й не можемо купити Корстоун, або у нас йде лише, та кіді умреме, гонні сме поникати, це воно лишиться у нас. Стул збираш для компа. Інтересно, а який? Який стул? Якийсь спеціальний геймерський із дірками на дроти, із якимись такими пічами. Це якийсь просто стул. Ого, Сатир Альфонс знав наперед, аж мотуй будемо. Як він знав за то? Йому піцівської потятка розказав. Треба знайти тут потятку, що вона за мене розказує, всякі секретики. Ото чи тот ворон, котрий там сидить на тичці. О, дякую. Я і не знаю, можу купувати броню. Вже купив, а й не знаю. Каркас не годен забрати кривий. Ага, ож там спереду, де сидиш, та мало зогнутий сам верх, це як? Це просто сам стул, бодай як заокруглений. Яку броню продає? Ага. Дорабчик зброї можеш купувати. Можеш купувати броню. А що продає ворон? Якісь зілля. Ага, перки, зілля. Ну то й всякі другі штучки. Дякую. Раз доста файний хедбенд. Ну, окей, поздравляємо ту міну. Мені інтересно, що буде туди. Будуть нас бити. Раз не б'ють. Лиш мало не став свою міну, бо вона там була завто. Не годен із забрати ножки, не годен із уроняти, обося не качав перед-назад. Порозуміємо. Порозуміємо. Ну то по справді не дуже добрий коюнця нахилять туди-сюди. Ну і це з апгрейдом бомб інтересно. Так, ну то і з цього болта гонні смейти лиш вгорі вправо. О, кілька много вже комнат пройшли ми. І це якийсь новий від комнати. І раз не розумію, який. Та й не розумію, як би ми ся похилили, не поновлять нам ХП. Ну, уже як я віддав. А кіцяк. Ні, не приплюсовує нам ХП. Значить, всяк ідемо вже забити. Видав, тут буде якийсь бос, як угадаю. Mother Freak. Це якраз тот, за котрийся говорило у тому мастері. Він, видав, будеся пуляти, та нам... Юй-юй-юй-юй-юй. Це якийсь мало bullet hell бос. І ще й активірує мої міни, то не дуже добрий по справді, бо... Юй-юй-юй-юй. Інтересні, у нього атаки інтересні. Лише жун активірує мої міни та мусай ще у них все спасати. Так. Міна. Ні, міна не буде.
Шміна теж розмітило не туди, куди би ся хотілося. Забили нас. Ай-яй-яй-яй, я і не замітив, може там малися появити такі шипи. Угу. Ну, дійшлись ми, видав, до фінального боса з цього уровня. Що теж не було за перший ран. А чи не у кожному роглайкові, на якомусь якому жанрові можуть дійти до фінального боса. То дерево із Гаррі Поттера, якоїсь таке мудре дерево, мало збісное. Ну, тут вже маємо тоді листя, голузк, дали вже деякі тоді ресурси, котрі достанемо на слідуючих уровнях з цього боса, котрого ми перше били безуспішно. Зато маємо деякі нові мастеріс, котрі можеш забрати. Нам дають за них корнерстоун. Лише треба нараз поникати, маємо кульку корстоуну 2, значить, та видав корстоуну переходять із рана в ран. Та й хедбенд теж ся всокотив, значить, то все добрістив. Можеш купувати броню, і броня буде з нами ся лишати. Перк нет, а броня та й корстоуну айно. Perfect Dodge у нас на 40%. Ну, то є бос. Цього боса треба забити. Ага. Ну, та й тут ця машина не знала, що посправді робить. Угу. Тут можеш деякі теж якісь штуки міняти, перевдівати, що, або мусимо раз потратити на них корстоуну, або їх наладити. Ну, і кастомізація. Ага, і кастомізація тепер за поміняти расу. Точніше, може за корстоуни. Ну і це титул. Це Hunter, який маємо, ото титул. Так. У лишака. Каже, аж провалу, то теж часть прогреса. Ну, хотілося б або не боліло натільки сильно, або як уже є. Ну, попробуємо дораз забити її. Ну. Всяко то. Мусить мало пострадати, зато пак заб'ємо. Ну, тепер уже хоч знаємо, як не треба чинити, треба мало акуратно ся бити, або тільки дамага не проходило по нас. Попробуємо дораз ще раз. Ого. Зараз нам дають перк. Big Stick, але get him next time. Ну, посправді не порозумів, як цей Big Stick фунгує. Видав, то треба як... Видав, то треба як заряджати. Ну його, попробуємо ще раз із ним пройтися та й що вчинити. Ого, горить у нас клепач. Так, ну а ну ж. Так, тут видав вже не дуже получиться, бо... А ні, получиться ще. О! Сяк, значить, ото фокус, ото... Все, порозуміємо. Фокус, ото сіпі комбо. Котрі треба чинити. Котрі наносять, по-перше, дамаг нараз декільком врагам, то що нам треба для мастерів. А ще просто майкруті сутгі обичні атаки. І для того треба 3 учинити 2 обичні атаки і потім тяжку.
Оп. Юй, лише активувались ми міну, то не дуже безпечно. Ага, бо вони чогось гонні відбиватися. Ото мені це не дуже любить, бо не чекаю, може вони все будуть відбиватися, коли я їх молочу. Бо мали б бути заступорені, не? Аж логічно. Або вида вони вже починають атакувати, і то атака таки проходить. Голузка достались ми, супер. Ну мало неакуратно ся б'ю, або зато мастері наконець порозуміємо, як робити, юй. Треба нам назад достати тот перк, котрий дає щит, май мало бомби. Бо тут було доста хосенна штука. Ага, фокус хіта, значить, ото заряжені тяжкі атаки, коли я заряджав їх довгим кланцанням, а ведь коли б'ю з комбо, то теж віддав, рахується фокус хіт. Ну, маємо перки наново. Righteous Fury. Ну, я і не знав. Strong Start звучить доста добрі, або я б посправді брав май назад Righteous Fury, бо достаємо дамага. Сесе видав ця іконка справа. Гонисте видите її нагодов зліва, там на інтерфейсові указує, що горі пойдемо, та будуть видав всі смолі фіолетові, а справа маємо перк. Та треба гіби никати, що нам май парує тепер. Пойдемо на перк. Перк у нас раз не є много, та пригодяться. Юй, це було не дуже добрі. Ага, і після іної атаки теж можеш. Юй, лиш чого? Що це стало? Чогось відкапчався контролер. Інтересно за що. Ну, прикапчаємо назад. Треба лише тепер... Так, назад або увиділа балка. А ну ж, я се надіюсь, не умремо. О! Умерли сме. Юй. Ну не бай. Годиним навіть так учинити. Ож, я собі візьму друт. Добрий вечір, тут вижу білочки якісь. Лишаки, мацурик, білочки, цибульки, усе що хоч. Всякі. Лиш із людей, а чи виділись ми лиш одного такого чоловіка, або раз не підтверджений чоловік, бо там у нього маска така, такі очколарії, та раз не знав, чи може його бізуно кликати чоловіком, і то теж дає який такий сатир, якась друга раса. Ну, на щастя, недалеко ми дійшли. Не бай, зараз попробуємо ще раз. Так. Все забувало, що ти не можеш класти ту екіпіровку у ладу, а вона ся кладе, а у неї ся кладуть лише ресурси такі. Пробуємо ще раз. Мацурика. Ну, Мацурику теж суд. Ну, така доста стилістика інтересна. Не тямлю об були деякі похожі за стилістику вовки за останній час. Мало я не бавив такі. О, нигайте, нараз нам упали тоді бомби. Однозначно їх беремо. Супер. Супер. І це то, що треба. То, що треба. Норм, людей я не свіділа доста. Та можеш і на звірята покукати. Це теж фактор. Такий дисконект із реальності. Но з бомбами супер все йде.
Так. Оп. Чинились ми челендж. Та й смолі нам дали. Ого, то якийсь міщух і якась така сфера, така шишка, да, яка ведь що. І то видав лут, котрий ми достанемо за проходження своєї комнати. Міна. Не докус хотів міну активувати, бо мені би треба тепер маломай уручну позабивати цих цибульок. Так. Супер, голузка. Ага, значить, то були голузки. Тепер гонись ми пойти на перк. О, дирекція, все треба тут осторожно битися. Ай, зажали немало. Зажали. О, зато міна тут упала, не так з мене. Міна все вивалила і дораз тут дирекція та поджари немало. Оп. Ну і з цими цибульками має легко це справити. Тут просто треба дуже попадати у таймінг атак, та й плюс треба розуміти, що вони то у ступорові, ведь то деякі конкретні моби у ступор ставуть, коли їх бити, молотити атаками. О, ще й ми се ухилили від патрона того, від шишки, котрий ми се пуляли всі броненосці. Ведь то лиш фокус хіт дають такий ступор. Бач що, треба розбиратися, розумієте? Чим ніч не кукав, ніякі віки по сю бавці, треба у всьому самому це розбирати. Так, коли заходимо у нову комнату, дають нам плюс 25% дамага на 30 секунд. Це досить добре є. Ага, а це шипи. 250 дамага вертаємо тому, ко нас задів. Посправді, тут обидва перки я б хотів взяти, або котрий би нам майся пригодив. Казав би, може, сись. Попробуємо екстроверта. Попробуємо екстроверта, та й підемо на перк, ще деякий. Може нам назад буде усміхатися Сиринча та достанемо щитовий перк. О! Два раз такий ідеально ухилився від атак. О, дораз вилізуть нові гади. І туди моїх. Оба! Ай-яй-яй-яй, я щось промахнувся мало. Оп. Все. Візьмемо міну активувати. Обом почухав нус. Так. Це ця дженга, яку ми вже мали, і просто плюс 20% бігання. Я б взяв по справді бігання. Мені все видить, що воно буде доста добре на ухиляння та й на просто бігання. Особливо, коли стрітимо того боса, та будемо бігати від його атак тяжких. Чогось не даємося. О! Ні. Вижу, ж горить клепач, а не пробивається атака, то та.
котра дамажить усіх нараз у комнаті. Вишеньку шкода. А чого їй шкода? Поки вона мене кусає. Аж бо вона не атакувала першу, то і я би її не бив, розумієте? Я не агресивний. Ото на мене нападають, а я се захищав. О май гот! Хантер! Добрайся живий, но живим. О, сисемо зараз спасеме сису Берну, котра броню буде нам допомагати із броньою наробляти. Ого, із Цукко се армрес з Лінгом займала. Не знав раз, кого то Цукко. Може тот такий великий з бігарем монстр. А може се начитала просто. Ну, вже путать мало реальності з історіями. Стається, довго просто була ізольована у хащі. Хоч інтересна бавка. Ну, мені це любить раз. Вона мало механічна у деякому плані, та й ту і перк помалося вистраюють у деякий білд. О мій год, айно. Ну, або доста раз інтересна. Просто не маємо деякого дуже прогреса, хіба ми спасли сисю Берну та й знайшли сме болт, як апгрейдити перк, двох босів виділи сме. Єдиний з котрих фінальний на 7 уровню, я так розумів. Так, тут гонить пойти на іконку зілля, ведь на іконку кошара. Я би пішов на кошар, бо ми там ще 100% не були на такий кошар. It's a boat. Ой-ой. Ну, з цим малом протупив. Треба було запомнити, як узирати іконка болта. Або гонить ми туй купити будігові якісь модні за Корстоун. Не будемо ніч, я думав, купувати. Ну, хіба дасть нам що це? Це видав шишак всякий. Бульбін. О! Запомніть. Ож бульбінами це називають ці цибульки. Так їх називаємо цибульками, або вони видав бульбіна. Буляники. Почти. Я думаю, не варто тепер тратити якісь тоді корстоуни. Пак, може, ще знайдемо сізбот, та там собі що купимо. Так, тут у нас keep hunting to level up. Щось ми ся не левелапнули, ще нам ся лишать видавна комната до левелапа, або ми могли налутати тут якісь добренькі перки, по-моєму, в прошлий раз упали, не знав, це вони будуть упадати із усіх цих трежер. О, ямо. Бос, міні-бос. Який бос. Ну, словом, бос. Так, по ньому прилетить. Ю-ю-ю-ю-ю. Це він почти нас побирував ударити. Ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю. Ну, це треба упити по-любому. Так. Так будеш не можеш чинити. Бо, якщо каже, чревато последствиями. О, зараз він собі міну активірує, так мало. Супер, малого надамажить. Так. І головне бити ж буде даже деяка ланцова реакція. Бо то не факт. Ну, вже вручну треба буде мінус всю активувати. Ю-ю, він вишеньки сам б'є, розумієте? Ви думаєте, аж я той монстр, аж не люблю вишеньки. А вони йому допомагають і він їх б'є при тому. Ну так це не монстр, не? Треба б йому ще раз упалити мінусику. Юй! Головне самому ся не поджарти, бо ж так не чинимо. Бо ж так не чинимо.
О, прилетіло, никайте. У нього видав хітбокс, у Бігерьові теж є. Та коли б'єме по Бігерьові бігом його атаки, він буде дамажитися при тому. Так, міна. Не встигли ми мало. Стається. О, зато зараз йому сіся міна. Іж. Супер. Мінус ми забили його. Зараз жабончик, но. Static Shock. Ну і це ми виділи вже. Ож, apply one charge in a large radius with your heavy attacks. Гонись ми нагодився це взяти. Я чи не порозумів правильно. Перший раз, коли виділись ми сісь перк. Но думання із порталами теж ми виділи. Та й сісь берсерк режим, котрий дає 40 плюс 40% дамага в обмін на те, що ми на 30% має уязвимі. Пробуємо Static Shock, я думаю, то буде добра інвестиція. Ну, то й на апгрейд перку гонись ми пойти. Ну, никайте, якось ми далеко зайшли, а чи половину пути вже. Ага, фурт перший апгрейд буде задар. Ну, я би казав ж бомба. Бомби раз указали себе як май бізуна зброя. О, і ще його ми другий раз вже за 75 цих смолів заапгрейдити деякий другий перк. Ну, пробуємо Run Speed може. Но, никайте, як уже біжу аж за мною він ся курить. Так, і маємо тепер 3 вибори. Вадь якийсь секретний, вадь зілля, вадь смолі із монстрами. Пойме на секретний, на якусь секретну комнату. А, це має назад, Темперанс. Юй розказує той якісь загадки. О, дав нам зілля. Но, видите, це все було суперсько. Це все ми файно зайшли. Я думав, що можемо захоснувати зілля вже пак, коли буде у нас низької хп, коли нас хтось поранить, то може буде за зілля се брати. А раз зекономимо мало його. О, никайте. Ну, та це досить читава штука, ці заряди електрики статичної, коли чинимо тяжкі атаки. О, вийшов назад цей жабоящик. Ого, файно його поджарило там мінами. Появився ще якийсь, никайте, якийсь бігать тут, лише я не встиг поникати, як він атакує, бо він умер на міні сам. Ну, не дуже розумний. Не дуже розумний цей малий зелений ящур. О, никайте, почалися назад появляти. Такі двойні бульбіни. Опа! Яке файне комбо вийшло, нас похвалили. О, 9 удару вийшло. Ну, це файно. Ну, всяк би се било фурт, ні? Та й видите, тяжка атака пробивається, ну, заряджається електрикою, навіть коли не попадаємо по монстрах. Або не виділи ми перед цим такі двойні бульбіни метали один другом, кооперуються, но. Сякий у них teamwork makes the dream work. Шрапнель, volatile weaponry. Кожне 10-хітове комбо буде вибух у деякому радіусі. Звучить класно. Звучить доста дамагово. Або не знав
це поберу дойти раз до того 10-хітового комбо, бо раз 10 ударів у мене, по-моєму, і не пробивалося в комбо одному. Там майже ліпше буде раз узяти СС, або монстру міг дамажити усякими корчами та й другими штуками. Тут май назад звідовник на цю комнаті. Або тут вже монстр просто. Так, треба дати. Активувати міну. Бічет. О, никайте, виділи сте? Як Убог дав комбо електриков нараз по декільком врагах. Пролетіло файно. Опа! Короче, сяка не так фунгує. Та й значить то доста добро є. Так, міна, супер. Ледве ми втікли, видите, а кібом не взяв перк на скороту, кібом так скоро не бігав, так прийшло бися і мені мало достати огня в лице. Так, тут буде перк дайки. Ну так, само собою монстри косуть. Без них підемо. Сяк, а то мусей. Так, Міна допомагає нам забити з цього. Ну, никайте, 9 ударів пролітає, 9 ударів години дати зараз. А 10 мало май тяжко. О! Ну, челендж готовий. Супер. Ну, СС ми вже мали. Ну, на вибор. Плюс 25% уйма, аж враг ще не битий. Забиваємо врага, достаємо ми скоро бігання. Я б взяв по справді СС, бо воно доста хосено звучить, плюс у нас і так вже є бонус до скороту, та гонись ми ще май скоро бігати. Це якийсь крутий Дог Хаггінс. А, ні, Хоггінс. Ну, він мало расист, никайте. Нараз уповів мамі мал френд. Тут у них видав мож расовими слюрами нараз це розмітувати при встрічі. О! Видите. Розказали нам наконець, ось ці фіолетові смолі називаються тефра. Та й будемо знати, ось зілля, то мож зілля поповнити. Ну то я б на всі сразу вже нараз випив, вижу, що так воно не повністю заповнять шкалу здоров'я, і лише один раз мож ту шкалу, лише один раз можу в нього наповнити зілля. Бос, фінальний бос, ми назад тут дерево. Ну, слухайте, із деякими корчами, в принципі, може і мож комбо даватись. На цей раз нагоду маємо повне здоров'я, уже нас не заб'є дерево за один удар. Як воно прилетіло по мені? Я не був там. Так. Щепо. Ударились ми. А ну. Друга міна активувалася, супер. Ще й призиває, дай нових своїх міньйонів всяких. Ну, насправді, це доста добрий перк. Із цими
мінами, котрі нам допомагають бити босу без... Ну, уповім, ось який добрий перк на міну, і нараз доставимо міну свою атакою у лице. Не дуже файно получилося. Так, Мигаля, привет. Привет і Мигалеві. Так, треба розбити. Треба міну. Міна тільки. Добре. Юй-юй-юй-юй. Оу, дерево само ударило по мені никаке. Бум. Тобто ж треба тепер активувати сусуміну, котра за дерева є. Недобрі. Мало хп. Зараз умремо. Я думав, що треба б просто міну розмітувати. Раз. Інтересно, що це його такі міни. Ну, видите, сис ящур, значить, такі міни розкладує, котрі проти... Так. Musimy malo baviti toto na перекатах, так можу повісти. О, тепер вже і дерево пустило в ход свої міни. Це перше було доста близько було. Нейсон не приказує. Юй-юй, якийсь шип... Юй. Треба було там все перекотити. Ну слухайте, кулько там, половина здоров'я се лишила у дерева. Вже ліпше. Прогресуємо помало. Юй, який я дохленький. Так. Або маємо і так лише 2 корстоун. Дораз нам дадуть за мастері. За те, що ми узво поробили. Тут Perfect Dodge. Тепер на критичні удари у нас узва пішла. Ще й на... На що? Ож фокус хітом бити попри врагу. Ще й дайкі корчі, дайкий тот ландшафт. Та й досягнути 10-ударного комбо. Так розумів, аж 10 разів, бо пише прогрес 0 із 10. Но. Так, кулько тепер маємо? Тепер уже маємо 5 корстону, но. Всяк уже може дашто даже думати межінь. Гонні сме узяти у місто Клепача сякий меч за 5 корстоуну якраз. Ну, пробуйме. Так. Много дамага, або по одному врагові. Ну, та й видалено буде споза того, що це не меч, а спис, та буде ще й майдалеко бити, та гонні сме не натільки близько підходити до врагу. А сякі у нас Ю-ю-ю, які тут атаки модні. Ось так. Мало не розумію дотепер, аж як фунгують CC комбо. Аж як воно вибирать котроє комбо схоснувати, бо видите, там є один фокус-хіт такий, де много раз штрикаємо по врагові, а є такий, аж б'ємо один раз, або сильно видав.
Да, як то ся визначає, бо віддав не тим, аж котрі атаки чиню. Перед тим. Run speed, коли заходимо. Ну, то май назад, які аж, коли заходимо, там ми много дамага маємо на 30 секунд, а то й на 30 секунд, на 30% ми скорше бігаємо. Брав вам дамаг. Нам дамаг треба, майже. Ого, нос, все інтересно. Може, все в нас горить не спозад... А ні, спозад перка горить... Все, я порозумів. Спозад перка горить не того, котрий фокус хіти дає нам, а спозад того, котрий нам увеличує дамаг за перші 30 секунд. Зато у нас і... Зато у нас і горів клепач. О, но, сяк уже комбо много май легко чинити, слухайте. Ю-ю-ю, якоїсь... Лиш мало неакуратно роблю тут. Ай, бо зато комбо дуже читаві проскакують із цим списом. Щійкуй такої після атак перекручуюся, та теж якийсь свій удар. Cornered Coyote. Коли маємо менше G5 здоров'я, а ми маємо тепер менше G5 здоров'я, бо у нас 378, та дають нам плюс 50% уйми. Ну а тут просто 20% run speed, ми скорше бігаємо. Я би взяв по справді сейс. Перк звучить якраз то, що нам треба тепер. Та й гонність ми пойти, в принципі, на смолі. А пак будемо апгрейдити перк на цей раз, а не брати повноразно. Попробуємо і таку стратегію. Та мені це видить, ось у списа мож цю сильну атаку май легко скасувати. Плюс такої гібито та атака ще не також ми мало зміщуємося вперед, а зато нас не гоні настільки легко ударити монстрики. Тобто то теж плюс. Забрались ми смулі, йдемо далі. Йдемо на перк. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Це був дуже тяжкий стратегічно мув, котрий не побирали правильно реалізувати. Ну, як є. Зато маємо майного дамага, коли ми такі сме покоцані. Що тут нам дають? Strong Start, Thrill Seeker. Ну, був би смисл збиратися у всяку шкоду увеличену, аж би не було тільки мало хп. Мені це видить, ось всякої треба брати, коли много маємо максимального хп, і гонись ми його, гонись ми сись мінус, да як, компенсувати плюсами. Та зато ачей на сей зразу візьмемо секоя і підемо на сей міщушок, котрий дає нам ресурси. Голузки всякі і листя. Аж тим добрі. Так, тут один бульбін се пряче. Зараз вилізуть іще. Юйку, тут много цих стрілячок.
Так. Достались ми сі голузка. Не смійте далі. Тут треба бути осторожним, бо дерева стріляються, піщають якісь свої такі колючки. Треба їх бити, доки вони ще не встигли порозуміти, аж їм треба переключитися на найблизький режим. О, це було досить файно. І наразі не дуже файно, бо пройшовся по нас тут броненосець. Узьмім, упимо зілля і йдемо його поповнити, я думав. Так буде найліпше, бо не дуже много маємо здоров'я. Так, ну, зілля ми поповнили, гони ми дали йти бити монстрку. О, тут навіть такі treasure bundle. Ага, і за них нам дали ресурси. І декорації. Ресурси і декорації. Не докус то, що хотів з них видіти, но добрі. Видав сись уровень общий про всі рани, то есть ми з кожним раном піднімаємо скушеності і всяк получається ось. О, 10-ударний комбо по босу, а? Ти вже не можеш думати чисто за бомбу. Ти вже треба мало акуратно. І вручну, ручками. Оп. Як ми його надурили. Він думав, що він б'є по нас, а він ударив по своєму вишеньку. Ай! Вони кусючі, треба випити зілля, бо довго всяк не продержимося. Так, упились ми. Good. Ну як ці вишеньки бускають за нас. Це страхи. Так, зараз буде бити. О, це було близько, слухайте. Це було дуже близько. Ну, або трафнусь ми просто задоджили його атаку. Оп. О, забились ми ще й всю круту атаку. Вишенька Strikes Back. Думали ми ж можемо так безнаказано їх бити, а вони теж добрі піпи. О, коли забиваємо врага, та буде спавнитися деякий наш монстрик, який буде за нас бити. І дають нам дарабчика щита, коли чинимо ідеальні такі увороти. Ну це бомба, слухайте, тут усі три такі файні. Юй. Я б посправді взяв все із зіллям, а його ще може буде пак апгрейднути, бо никайте. Никайте. Воно мало того, ож наповнить нам назад зілля, ще й учинить також воно на 50% много здоров'я лічить, та ще й дає нам щит. Та все мусить брати, без цього ніяк. До разу ще поникаємо, це може його заапгрейдити, кінь може, та красота, воно там може буде давати на 75-100% такої здоров'я. Мож. Що воно дає? 100%, навіть ліпше, я думав, видите? На 100% майбуш буде лічити нас. А сись койот
100% кої ниже 250 хп. Ну я б посправді з себе не брав. Койота б не апгрейдив, бо то нам гірше буде. Треба буде майниже здоров'я пущати. Та тут віддав даже думати, ні, що береме на зілля апгрейд. Гонись ми заапгрейдити котрий із цих перку. А ліпше мало почекати і потім може будемо гоні знайти тот болт і в болті купити дашто за смолі, за трефу. Живемо у снові. Айбо ко видить тут сну. Дає нам якусь. Некоторі бомбочки нам се вернули. Он нам бомбочку дав, супер. Ну, цей ран уже мушу уїрати, бо не заб'ю дерево із такими перками, та ганьба буде. Ганьба. Просто і мені ганьба, і вам, я думав, буде як ото іспанський тот крінж. І ну, не файно буде, словом. Аж я не схуснув всей потенціал цього білда, так можу повісти. Оп. Неакуратно б'ємо. Бомбочки би було файно, аж бися трафили ми скоро, тому би могли їх, правда, і апгрейднути, бо мали б ми 2 бомбочки за раз. О. Так, б'ємо цього, акуратно на косицях. Супер, він ще активував другу бомбу, до цього забіячий. Но! Всяко-то. Юй, тут теж якісь модні тоді перки. Енчанти. Раз за комнату, коли забиваємо врага, він се перечинить на союзника. Не знав, це на комнату, це пак годин буде із нами далі пройти. Поникаємо, аж візьмемо тот перк. Heavy Defense. Коли б'ємо 2 більше врагу єнов тяжкого атаку, та достаємо 1 дарабчик щита. А тут у нас що? Коли умираємо. Це видав буде воскресіння. Забирать цей перк і дає нам. Ну, слухайте, ні. Туй, я думав навіть думати ніщо, бо ну, другий шанс нам фур треба на тому дереві, бо то дерево, слухайте, ну, не із легких противників, видите. Треба се постарати обого забити. Мені тяжко навикнути на то, як CC додж атаки із списом фунгують, то я не дуже зрозумів, як їх треба вручну активувати. Ага, вони віддав після комбо самі се активують. Ой, бомба. Ну, і головне ми взяти CC шипи, або пробивати ще й по тих врагах, котрі нас б'ють. Ну, тут ми назад CC. I'll upgrade a random power for free. All it will cost is the slice of your finger. Take 250 damage. Йоу! На що ми це вчинив? Я думав, то я годин убрати, як із тим торгашом. А тут сись... А тут сись сам бират. Ще таку лупину мені проапгрейдив. Ну на що ми це вчинив? Не знав. Звучало гівогодна тота токма. Або мало не так. Тут все вийшло.
Ого. А, сисись міньор. Туй, чудит. Ну, а ну ж. А я думав, буде закладувати туди міну. Там, де я поклав свою. Ай, бо забило, та й добрі. Оп, близько було. Ого, ну, слухайте, досить грубий. Нігайте. Я по ньому 10 ударів пробив, і він і так не вмер. Ю-ю-ю-ю-ю. Десь взагалі такий, слухайте, тяжкий моб. Я щось думав, що він має хиленький. Orb of Zap, кої ухиляємося та умітуємо якусь таку сферу, котра дає по малому радіусові 2 заряди видав електрики. Но сесеса нам уже трафляло, то і міньон буде се спавнити за те, що вбиваємо деякого врага, по-моєму. Айно. Ну, а туй ж критична шанса. Ну, візьмемо цих міньйонів. Я думав, то не буде лишнє. Та й заємно гонимо уєдно з тим поповнити собі зілля. Так. Якраз маємо повно цих тефру. Це як тут? Каже, you're my favorite customer. Та й зараз буде бос. Наново увидимо наше улюблене дерево. Ого, і секо. Хаміш тут? Ну, спасеме зараз ще й ковача. Тако такий каже. Яко такий? Мусить вже чути на всю хащу так гойкав, кой умирав. Ну, кой не б'ють. Ну, якраз ну не каже, слухайте. Видите? Якийсь шкотський. Якийсь, не знаю, мало похожий на дучкова якогось. Ну, вже ми спасли Берну, вже ми спасли цього Геміша, та й може навіть заб'ємо дерево. То вже не фіглі, то вже серйозне діло, вже серйозний прогрес, я рахую. Навіть як тут умреме, зараз будемо мати досить файно населене поселення. Оп. Не попав. Любите ця музика, такі акомпанементи із звукових ефектів, котрі чуємо, коли робить атаки свої це дерево. Та як? Перепити, взаємний щит. Вернемо назад сюди. Збив мій щит, цей безсовісний. Мені тут щит треба було мати без собі. Так я його хуснув. Так. Тум. Ага, далі вже не граємо музику. Не дає якісь звуки. Хоп. Критичний удар. О, Ніки, ти призвався міньйон, супер. Ж забив його нараз. Не да, як так рандомно все появляло, тож я навіть і не розумів, як воно, як ото. Куди мушу ходити, коли на таку атаку починає. Так розумію, аж не можеш підходити, коли всі руки витягаються,
бощиня ударить зблизька, та буду мати всі проблеми. О! Крит, проскочив. Тепер головне не вмерти. Що каже тест? Малом поцарапаний. Ну є мало. Мало є. Або поцарапина. Слухайте, то лише половина здоров'я. Оп! Виділи сте, як я перше задоджив атаку? Так, требекс. Оп. Нараз вертап. Тут у свої Неся не приказує. О! Оп, міньон. Мало лиш усти. О, зато он, никайте, міну активував. Тобто, слухайте, доста читавий прогрес маємо вже, бо бос може уповісти. Даже не на половині здоров'я вже, а й менше. А у нас іще, по ідеї, має бути воскресіння. Тут появив тут мегазоїд. О, зато це заспавнили 2 стрілячки, никайте, його не сме, тут мало. О, інтересно, а кіть між цими шипами проскакуватися доджом, та нас не... Ото я просто добрі перше доджі, воно направду дає якусь таку, якийсь імунітет до атак тих. В якийсь момент. О, все дораз никайте, учинимо ланцеву реакцію. Оба. Так. Ще й тут малий. Мало все забайтив. Так, можу повісти. Так. Кругові атаки. Ой-ой-ой, це я пораз чудом просто. Мені ся видить, ож я пораз направду просто чудом спасався від всяких атак. Ну, уже десь там чуть-чуть нам лишилося по Dispatch Scratch. Ну, слухайте, і раз не захоснуваємо навіть ту. Оп. І не захоснуваємо ще респаун, а бос уже на такому КП малому доста. Зараз ще міну влупимо, сесі міну може розчистити мало. О, супер! Єс! Но! Видите, направду десь проти скреч. І у нас це лишило кулько 82 ГП, навіть не 100. Розумієте? Юй, якоїсь серце кристає. Ага, Хардстоун. Знаємо Хардстоун, це така бавка із картами. Та й усе. Та й віддав далі не гонись ми пойти. Це конець віддав цієї експедиції і вже на слідуючу нас може дадуть на деякий інший уровень. Но. Супер! Видите, за кулько, за 3, ну, уповів би аж 4, або я тут 4-й ран не по своїй вині проіграв, там просто не дуже удачно у мене чогось відкапчало контролер. Бать, сама бавка перестала його видіти. Так. Забираємо свої нагороди. Но тут вже задай кого другого. Каже, kill the Owlitzer. Тут видав інший бос. І тут є kill the Mother Trick at Frenzy 1. Congratulations, то ті шипи то було жорстко. Ото направду жорстко. Ото такі, атаки, особливо то та атака, де з якими лініями нараз улізають шипи і неясно, де слідуюча лінія ся появить. Бо я раз думав, що вони так просто йдуть із одного боку у другий, а пак ся оказало, що вони як рандомно ся появляють, і ото треба просто фурт у них ся ухиляти.
Видав, тут є деякий френзі режим, на котрому майтяжкі боси, монстри, могло бути вже все якийсь, типа, майтяжкий просто уровень. Може дадуть там найліпші нагороди. Hit multiple targets with a spinning drill to deal more damage with a focus hit. Ага, треба раз... Ага, spinning drill, ото ухилитися, а пак проста атака. І туди тепер будемо знати, ось як то робити сесю. Сесю, але атаку. Супер. Кажуть, аж комбінувати різні, по-разному комбінувати сесі всякі атаки та гонись ми знайти інші різні комбо. Так, Берна. Но, радість митя видіти. Тут дома вже. Стоп, а то кот такий. Ні, ну ми добрі, ми не якісь грубі. Ми чистуємо і тих, кого говорить із своїм серцем. Не будемо її далі розвідувати, що вони там роблять із серцем, бо я думав, що кидь ото серцема на скорарську роботу, та значить, яку скорарську роботу вони роблять. Сісфліт класно узирати. Або мало похожий, знаєте, на кого? На того із Зоотопії. Там такий був тот Нік Санчес, як його кликали. Такий теж лишак. Ну, то й була то та Джуді Хопс труська. А що, може їсти тут Хардстоун? Не, дуже важний. Або може, значить. Значить, може їсти. Значить, він їстівний. Треба буде попробувати. Ні, щось ми не з'їли. Роц ото видав всі хащові жителі, котрі чогось стали всякими зомбаками і нападають на нормальних створінь. Много смолів у всю серцевині. Так. Хочу нам дещо указати, або... Ну ти такий хитрий, слухай. Хоче нам дещо указати, або брати у руку тот Хардстоун не буде. Найліпше ми ризикуємо, не? Но, Wellspring – це та машина, котра тут посередині поселення. Ну його, пробуємо. Або кіця зорве, то слухай, ти будеш з відповідної, то порозумієш? Но нам повисить мало нашої максимальної здоров'я. Супер. За одного ми, я так розумію, що нас вже активували і вже нам дало тут бонус. Достались ми всякі штучки. Ага, ну їх треба ще скрафтити. Із цих якраз голузок, котрі достаємо із монстру, точніше із комнат, та й просто там падуть. Але тут суть листячка та й голузка. Та й гонись ми крафтити із них усякий бутор, котрий ми вже розблокували. Розблокували ми досить много усякого бутора. Та бом попробував по одному штуці скрафтити, поникаємо, як ото узират. Тут не уйде, правда, по одному штуці. Ну, а сісі гонись ми. Тут має много просто йде голузок. Так. І дали нам повну корстоуну за те, що перший раз крафтимо всякі штучки. Ну то супер. Супер.
Туди можемо розміститися з бутор десь тут. Ага, тут вже стоять подакотрі. Видите? Вже стоять подакотрі корчі, гонисмо їх мало покрутити по горизонталі. Та й не гонисмо на пути покласти, може лиш тут десь. Ну, скулавицю. Де б ми поклали? Де б ми поклали? Тут не мож? Не мож. Ну, значить, тут десь. Ось тут якраз ця махіна та всяка лепа ходить. Мало бавимо Сімсу. Ви думали, що це Ротвуд? А ні, це Сімс. Ну, і столиць гонимо покласти десь. А тут мож? О, тут мож, тут буде така чіл-зона. Столиць і стул. Стул не є у нас стола. А ні, є якийсь стул. Супер. Лиш сяк. Мало неудобно класти сяк. Я думав, що воно буде кластися також. Та ю-ю. А, там стоїть, да, що. Ну тут осяк. Сяк. Тут якась лампа. Лампу, я думав, нам варто покласти коло лавочки. Бо тут стояла лавочка, та й нараз коло неї лампа. О! Та й мали смету якісь тоді. Ага, плаші. Не можу садити її на лавочку, а на стул не можу її покласти. Інтересно. Ні, не можу. Ну, туди буде тут коло лавиці. Ні, коло стола. Коло стола, я думаю, найліпше місто буде тут. О! Аж вже не можу посадити. Ну, то й косиці, облагородити, само собою, то й слухайте. Які вже поєдно стоять. І мож, я так розумію, ну, сісі мож піднімати, котрі вже тут стоять. Та й майже, ні, каміння не дається підняти, а сякі косиці мож. Ну, та й тут вже ми поклали все. Тут ми мали. Ліпше є Майнкрафт, но... Бутера явно тут ліпше, так повічме. Майнкрафтові що там, якісь столи даже мусить чинити через толок, через плоти із натискними плитами. А тут, видите, повно всього можна крафтити та й основати гебутер. Так, мало не свербить. Поклаємо тут хардстоун у машину і свербить чогось, чухався. Каже, ось примножує мої якісь навички, якісь способності, які кладу всякі серцевину у ту машину Wellspring. Ну, мені повного мені не гонно бути здоров'я. Фурт. Плюс здоров'я, то фурт добрий. Ефект Наухтема. Супер. Я так і порозумів, що це такий пасивний апгрейд персонажа Наухтема на всі рани. Або може лише один ефект на одну ячейку? Ну, видите, над нами кладуть експерименти безсовісні. Лише купок. Не вбийня, ні? То не просто смолі. Не просто згусток смолі, не просто концентрат смолів. А то есенція того боса, котрого ми забили. Ну, десь де ще взяти. Пак уже ми знайшли Геміша. За що він каже, пріоритет номер 1, кіть ми вже його знайшли. Так, бос новий.
Ай. Ну, нанюс ми на мапу, супер. Значить, вже нову локацію ми розблокували. А Богемі ж тує. Нащо нам його спасати, кидюн уже тує? Такий сум, такий, слухайте, грозний, такий побитий, поцарапаний. Та й не розумію, все дучко, все якась киртиця, бач, що це. Ще в нього такий масивний нашийник із якогось желіза. Йому нормально так ходити, йому комфортно, це не годен зняти, це то такий чудний декор, чудна якась така прикраса. Йде Тіфані, знаєте, ті всякі кастомна біжутерія у Тіфані, а це у нього нашийник у Тіфані. Які він апгрейди дає нам? Ага, лише на зброю. Добрі. Пушка. Та якісь страйкери. Інтересно, що то. Зараз поникаємо тут суд якраз тоді підставка на всякі зброї. Ну, ясно. Я приношу матеріал, он збирать із них апгрейди на всяку зброю. Ага. Це Leather Striker. Раз не ясно, що це є. Це якась лобда із кожі, котра, видався, розриває при ударові, що? Не дуже ясно. Ого, можеш втручати мало лишака. Ага, ну малося втручати. Ну що? О, нагадав, можеш поробити CC челенджі. Доки щось метуй, то можеш по всяких мішенях, котріся не дуже кривають. Ну, це посправді досить файна зброя. Спис годен давати мільйон ударів, ну, з досить просту комбінацію. Тобто, я чисто роблю переход, роблю удар, та й все. Та й мав сякої комбо на много ударів. Ага, та й підьмо б'єме крайчиком, кунчиком списа врагу та наносимо додаточний удар, додаточний дамаг. Інтересно, як це фунгує. Раз мало не розуміло. Треба якийсь фокус-хіт йому. Що треба ще? Може зато не рахує, бо там треба забити, ні, врага. З яким ударом. Ні, hit target. А, ми вже його вчинили, юй. Туплю. Kill an enemy using any focus hit. Ага, ну це вже ми тут і так не достанемо, і це вже треба йти туди битися. Так. Ну, а тут вже маємо Great Redwood Forest, який вже ми зачистили. О, никайте, тут уровні не персонажа, то той уровні, за котрі достаємо усякі нагороди у таких treasure bundle. Вони на мапу. Йдете на уровень. Цікавий. Тут ще не є нич, бо ми сюди все лише розблокували. А тут у нас третій уровень, почти четвертий. Так розумію. І можеш мінятися з friendly режим. Видите, стандартний має не є стандартно ніяких бонусу.
Айбо і всі жадання на дамаг та й защиту май низькі, а уже Frenzy 1, то пише, що All Rods are stronger, Imbued Rods spawn, видав якийсь чемпіонський варіант монстріку, рідкісний май лут паде, та й міні-бос equipment in market. Тут вже якийсь модний, навіть у боуті лут гонить купити. Та видав є смисл іти пробувати френзі режим. Хоч воно досить високі ті жадання, котрі я раз не трафляв, бо там у мене лише 4, по-моєму, і того, а треба 17 і 20. Ну, попробуємо. Аж буде дуже тяжко, та хоч умреме і все. Ну, так зараз можемо обрати цей перк, який вже в нас був. На дамаг досить добре, мені все видить. Та й ідеме. Та й пойме перку змеме. О! І це критичний удар був. І це Spear Focus. А, ми вже тут учинили. Тут Spear Focus. Ого. Никайте як сісь. Ага, і це якийсь буляник маймодний, це що? Він перше виділи яку атаку учинив? Ну, і май назад. Я чудом оба-два рази ухилився від цього. Юй-юй. Так по мені попав. А, безсовісний. О! Гонись ми такою наразу за This is Iron Brew. What focus hit to kill an enemy or break something in the environment. Heal for 5 health. Узмім по справді ліпше і все. Лиш могли ми перед тим малом затупив, треба було раз упити зілля, а пак уже брати, бо нам поповнило, а ну, уже є, не так много не достає, не стає нам хп. О, і вишенька проапгрейджената появилася, все віддало, а вот тоді Imbued Rod, як тут там написало. Мало не встиг ухилитися від цієї атаки. Ну, а на всі сразу вже не встиг. Оп. На всі сразу вже просто його забив в майскурі і не встиг ту атаку дати. Беремо Корстоун. Корстоун лишні не будуть нам. Пойме сюди. Межень тут буде. З ресурсами комната водяк. Чи треба було брати тот перк, котрий хілить при ударах при добиваннях через фокус хіт мобу та й всякі environmental штуки, того що тут або майся пригодило майже тепер. Heavy Defense. Можемо взятися з Heavy Defense, або ото не точно. Бомбочки. Sorry, Heavy Defense, або бомбочки.
Ну, без бомбочок ніяк. Бомбочки нам допомагали, бомбочки нам читаво помогли. Так то буде не файно, аж ми їх не візьмемо цей раз. О, босс се тут появив. Бульбин. Бублин. Попал по нас. Ай. Не удійдемо мало. Дійдемо і так поп'ємо. Оп. Все. Оба. Готово. Смолі. Йдемо далі. Перк буде. Як ваш вечір проходить? Чим се займаєте? Ну, крім того, ож никайте стрім. Бо може якось робить, щось іще никат. Якось збирати стул, знав вже за то. Якось не збирати стул, та може деяку другу загубу має. Та інтересно не чути. Посправді ця атака, я ж тосі не хуснував, і ту і оказалося вона досить добра. Шипи. Вать кріпи по тих врагах, котрих кладемо з долу із них. Узяв би шипи. Шипи з шипами очей не прогадаємо. О, апгрейднути якийсь броненосець. Слухайте. Кукатую всех. Катую туса. Зараз там все взорвут. Угу. Так, взрываемся. Супер. Бомба доста читаво наносить дамага. Ще з тим, як я їх годен генерувати, просто тим ож ухиляюся, тобто мені не треба якісь там комбо робити спеціальні, щось таке, то я годен їх повно чинити і потім взривати усі нараз деякою їм атаку. Ну, та на бос, в принципі, помагає, або не на такому статичному, як то дерево, бо воно стоїть на місці, і ото треба, аби міна попала коло того монстра, того боса, та то не докус стратегія ефективна, так, типовічно. Ідемо в Wood. У Wood купимо деякі добренькі. Маємо повно корстоуну нагоду, там гонимо купити навіть деякий еквіпмент. О, міні-босовий айтем, никайте. Take less damage from boss rods. І це супер. Це, damage resistance ще й плюс. Your heavy focus hits deal bonus damage. Це видав damage resistance плюс 20% на boss weapon. Ну, той простий бульбін sash. Your dodge is faster. Узьму, навірно, всі броні. Та й нараз надію. Мало майтяжкий. Ще не знав нагоду, як воно вливати. Видав кой мало ваги, мало всього на собі ношу, та май скоро будуся перекатувати, май скоро ходити, а кой много, та наоборот. Раз не дуже про нього ясний концепт. Ну та й все, your heavy focus hits deal more
deal bonus damage. Ну, я думаю, ж можу взяти. І так маємо повно цих корстоуну. Головне ми апгрейднутися із... Ага, тепер мало случайно проскіпав, но там писало, що your skill is now power. Так, розумів, ож поза того, ож у мене... А, ти можеш никати Masteries. О, супер. Сяк, можеш поникати, що в мене є. Ну та із цих за всі смолі гонись ми купити. О, супер, никайте, там виділи сте, перше було зілля, можна було поповнити. Я якраз думав, йти мені у боут, це йти мені на зілля. А тут якраз за 50 смолю даже є такий рефіл. Супер, то що мені треба. 2 зайців рахуй. Рахуйте вбив одним камнем. High ground, your attacks against enemies that are knocked out. Ну і це нам перший все попадав, цей перк, но ми його не взяли. Ну та ці посправді не дуже звучить. Я ліпше туди взяв Corstone, бо він нам по-любому буде добрий. Та й вижу, що тут деякі тоді... О, тут має модна оружка, видите, Long Arm of the Claw. Та якийсь фіолетовий Smashing Pumpkin. Інтересно, це референс на Smashing Pumpkins? На тот рокаш. У змі може посправді сякоє. Воно много дає демеджа, і якраз гонись ми даже побирувати пройти цей уровень. А спис туди мало відкладемо. Так, які тут? Ага, тут такі атаки руногів обичного. Тепер розумію, що я мало протупив, ож треба було мені і спис теж мати, бо спис має ту круту атаку із перекачуванням. А ця штука не має такої атаки, то мало б із тим попілував. Айбо це дає має много дамага, ну та й воно фіолетове, а значить ліпше є зелений спис. Ну не бай. Не бай. Keep hunting to level up. Хантиме. Так, тут Greater Yamo. Ну, уже ся спавнять маймудні вишеньки. Ю-ю-ю-ю-ю, як він страшно б'є. І це було досить нечекано. Уже він так. Ой-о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 й. Все вони в нього взяли у захват, слухайте. Так, бомба. Бум! Друга бомба. Юрій, шуму дійшов мало. А ні, заділо. Та ще й зачистило нараз усіх тих заспавнених на свіжо. Заспавнених на свіжо. Ні. Ай-яй-яй-яй-яй. Хто знав, що він так ударить. Я думав, он так і біг, та так і вдарить, а він вирішив мало поміняти траєкторію в останній момент. Ну, не бай. Зато ми налутали красні тоді броні та й, ну, зброю. О, та й гонись ми скрафтити деякі нові тоді штучки. А, чекайте. Тут треба листя. У нас листя не є. Тільки. Ну йо, туди заберемо нагороду за 7 мастері. Супер. Маємо Spear Focus Hits. Якось таке чудне меню. Multi-Thrust Focus Hits. Multi-Thrust, то легка. Ага, це такий удар, що ж б'ємо, штрикаємо много раз за раз. Даник пише, yo, what's up? Серус. Бавимо аж щось Rotwood. Ну, досить інтересна бавка, така, пораз треба, так, як би тут повісти? Треба пораз мало ухилятися файно, мало... Нагадав, видите, ми вже не перекочуємося, а вже скачемо просто.
А інтересно, аж взяти. Тут треба покласти. Всяк. Ага, видите, бо у нас вже вага перейшла у май правий сегмент. І зато ми перейшли у такий білд на power. Ну, тут і так скачемо, або нам і так доступна ця атака із прокручуванням, дрилька така. Я думав, що будемо раз хоснувати її, того що із клепачом я раз не дуже дружу, як видите. Треба мало з ним постаратися, бо добрі робити атаку. І мені ще інтересно, це годин я не подумайте здойняти гаті з цього мацура, бо мені не було так тяжко. Годиним зняти? Це ні. Годиним. О, никайте. Аж бігаємо у будіговах, та ми май назад у білдові передньому. Видите, work smart, not hard. Я думав, так і будемо бігати, бо там воно дає два защити. Нулу дає. Тут навіть не є смисла бігати в тих будіговах. Вони просто займають у нас не місто у інвентарі, а вагу нам додають, яку нам треба з собою носити. Так. Йдемо назад у Frenzy Forest. Ну, хіба спис не є такий пулий у Frenzy Forest, поза тої атаки малочитерної, із котрося прокручуємо, а так б'ємо. У нас є High Ground, Shrapnel, ну то й посправді не знав, що би взяти. Видатимеся, шрапнель буде не така хосенна, як добивати лежачих врагу. Цей стрім видав буде мало із воєнними злочинами. Будемо добивати лежачих монстрів. Ну так будемо за другим перком, бо це щось не дуже дає нам много хосенного. Немного хусна дає. Мусимо компенсувати деяким другим наймоцним перком. Так вони мене б'ють. Вони гиби у ступорові, а гиби ні. І не розумілося, як то фунгує. Ще у мене таке чувство, тепер, коли я увидів, що то по справді таки залежить на 3. Ну, то це я роблю 3 легкі атаки, це 2. Мало не розумів, чого пораз не дає мені ту таку атаку, де я много раз б'ю за раз. Штрикав. Нашинковував врага. Аж я роблю 3 легкі атаки, і воно і так не дає мені ту моцну атаку. Ну, никайте, а ну ж попробуємо дораз. Туй. Раз, два, три. Чудно. Раз, два, три. Ну, може я не так нажимав? Не знав. Sanguine Power. Кожен раз, як забиваємо врага, достаємо на 10 секунд плюс 5% критичний шанс. Я думаю, що це ліпше буде. Критичний шанс із кожним ударом росте. То буде мало найліпше видав. За убивство врага доставати фіксований прирост до шанса критичного. Мало чудно, як ото балка із списом перечинюється на спам єдну ромпочку. Я думав, що я це ухилю. Ну, тут мене доста читаво мене набивав
список CC Friendly монстрики. Лут маємо єдину голузку, розумієте? І в тому мемі. Ту є твоя зарплата, айби се копачик. О, маємо ще й скіл тепер. А чого я це не поснував? Інтересно, за що? Споза того ж маємо броню модну. Та й вижу ж скіл не дуже... Да, як... комбінується з другими атаками. Так розумію, жум убивати. Йой, то Петрос якийсь старий, а Духновича відео? Та я не старий. Ю. Так кажете, гиби не знав. Гиби тут перед вами дідо сидить. Духновичем не відео, відео хіба його статую коло драмтеатру. А самого Духновича не на толком старий, повірте. Хоч і, як видите, мало експериментую теж із брендингом, та почав писати в називках стріма аж Пітер Бачі. Або то мій прикол, ге, ож я справді на тільки старий, обоня вже кликали Бачі, а не Легінь, Хлопова, чи щось таке. Ну, Пітер Бачі, крумплі горячі. Розумієте? Всяко то. Так, забираємо той, щось, Quick Rise. Оже ми се піднімали, коли нас збивали із лук. Тепер Dodge Cancel. Dodge during the recovery of an attack. О, це може легко тут набити собі. Це мало ачі не дуже файно, ож вони дозволяють набивати всякі челенджі одну з цього поселення, бо можеш їх просто по раз набити на мішенях, просто тут собі поскакати. Каже код you are fine. Ну, файно їм, красний. Прибачте, що там запізно прийшов, лише зараз не бай, взагалі не бай, посправді першу годину стріма може 40 минут, не порахуваємо. Стрім не дуже добрий йшов. Якась була біда у мене з інтернетом, видав, аж стрім фурт лагав. Та лише тепер плюс-мінус комфортно вже йде. Коли я перегрузив інтернет, собі роутер, та й мало все побавив із штімуваннями самої балки, та й штімуваннями стріма. Так, Dodge Cancel забираємо нагороду. Не будемо її казати, ось ми такою ту вчинили її квест. Попри її хижка. Dodge Cancel during the recovery of an attack that hit an enemy. Но, тут вже по-справді найтяжко буде. Так розуміло, що тут не рахується, ож я мішень б'ю, і то треба по-справді йти бити врагу. По-справдішніх. Тут вже зчитерити не вийде. Так, я думав, ми вже можемо піти назад у майже інтернет із проводу під'їдав замашні підкарпатські подкани. Ну, так віддав, видите, у всіх подкани їдять не інтернет, а у нас їдять інтернет. У нас мутанти в Підкарпатті. Ну, що вже поробимо? Треба просто перезагрузити по раз роутер. Перше правило комп'ютерного майстра ось виключити, включити. Та й не лише.
я лише секундину. Зараз маємо якийсь новий перк, який нам ще не трафляв. Так, мені ся видить. When you quick rise, heal for 50 health. Ага, коли встаємо після того, як нас збили з ног, та дають нам 50 здоров'я. Це доста інтересно звучить. Айбо тут у нас шипи на другого бока. Айбо тут доста много хп. Юй, не 2 150, а 50. Ну, не знав. Не знав. А чий брав би ліпше уже шипи? Бо 50 хп ото не дуже гибо много. Та не знав, це не вдарять мене ще май сильно, доки буду там все валяти. Так, мусимо набити цю штучку. Мусимо бити акуратні. Ай-яй-яй-яй. Тут Бульбін. З основного моменту я був набивав цю атаку. Оп. Супер. Вчинились ми цей челендж. Кодіва пише, нагодов не є у вас слова замашний? Ти просто не був готовий, та так не безумно мало не безумно прочитав. Добре, починав помалу гадкувати за балковим процесом або писати по темі. Я не тямлю, або у нас було таке слово, то запам його так прочитав. Не безумно, та і з недобрим надголосом. Я щось не тямлю таке слово. Головне бути, воно було, але я просто його забув. Айбо мені се видить, я його і не чув. Мало чувствується, аж тут треба бавити у коопові. Мало се тут чувствує. Ого, єден лише сись Бульбін. Ну, зараз другий улізуть. Мало се чувствує, бо чи було б інтересно набивати всі всякі комбо, коли монстри сядне лише на тебе агрять, і коли тобі не треба у них курт лише ухилятися, і плюс поза того ж не є толком ступора на всіх атаках, ну знаєте, бо може було комбо робити і не переживати, ось тебе у той момент заб'ють. Так, тут буде, чи помогло бавити у кооперативі. Так, це бігання по тому, як забиваємо врага. Тут п'ю-п'ю. Кожні 3 атаки. Стріляємо один проєктиль, котрий наносить половину уйми нашої оружки. Но! Це як указуєш? Ну, пробуємо пів-пів. Пробуємо пів-пів. Позви когось у коп. Ну, буде і коп. Думав, воно бути аж слідуючий раз на стрімові будемо мати дайку другу бавку, бо не дуже надоїдало. Та й попробуємо у коп когось притягнути. Мігалю, аж никаш тепер стрім, та... Тепер я лише порозумів, за що Гарві Бі пише аж вінк-вінк. Мігалю. Но... Тепер я замітив, що там є якась ячейка, котра указується вилка із ножом. Повідав якась їда, яку можеш брати з собою. Не знаю, що нам очися не трафляли, просто такі айтеми, котрі вийшли в той слот.
Ну, головна біда, чого нині не покликав нікого на кооп, бо були і в коментарях у Телеграмі добрі ідеї ось піти на кооп у деяку терарію із Мегалем, звати іще в деяку балку. Главна... О, пів-пів робить. Головний момент у тому, ото маю не лише я бавити, а ще й, приміром, такий Мегаль. Для того треба у нього був час бавити. А споза того ж нині маємо середу, будній день, та так розуміло, що Мегаль не має часу нині на стрімах та й балку, бавління. Та, ну, мусимо раз обійтися без Мегаля. Юй-юй-юй-юй. Оп, нет. Файно ми добили його. Айно за Мегаля, но. Будемо пробувати. О. Тут є ця респаунилка. Є to charge with your light attacks. Є аж 10-ударні комбо, дають один дарабчик щита. Усього треба 4 дарабчика, аби забрати щит собі. Котрий заблокує одну атаку, ну як заблокує? Абсорбує дамаг і нанесе мені лише один хп шкоди. Гонність попробувати Static Charge. Я чи його не брав. Ну, я брав або такий, котрий дає Static Charge на тяжкі атаки. Тут і на легкі, а я якраз у принципі легкі і хуснув. Ага, і видите, ця атака моя улюблена з перекатом, вона теж зачинить таку реакцію, дає. О! Все, файно. Перше було. Файно так крокнув комбо. І так розуміло, що воно наносить, ну, воно б'є не лише тих монстрів, котрі вже із зарядами, а усіх, котрі там коло них суд. О, супер, Iron Brew та й критичний шанс. Я думав, Iron Brew тут без варіанту, просто можеш брати. Та йдемо на секретну сесю майже. Не знаю комнату. А, ну ти просто комната із битку. Ну, нагоду, видите, я годен сяк із цим пів-півом, я годен активувати свої міни, аж мені це попаде. Міномет такий. Я годен буду дистанційно активувати такі міни. Ай, ну мало ця атака мало ламле усі упор на комбо, бо вона така мало незбалансована від місця. Пропустим такий удар. Я думав, я його заб'ю скорше і він успів не замахнутися. Static Shock. Apply one charge in a large radius with your heavy attacks. Тут... О, бомби якраз, видите, попалися бомби, а тут є Heavy Defense. Я думаю, жму бомби і будемо їх активувати своїм тим стрілятетом. Ну та й не лиш. В принципі, тут може навіть CC Static Charge будуть давати по бомбах атаку. Так, ще... Оп. Любить місце, як воно б'є.
Юй, застряємо. Юй, все було недобрі. Все було дуже недобрі. Не плановано. Фуй. Пужолотня. Шрапнель. Екстроверт. А чи є смисл брати екстроверта? А можеш пойти на зілля, а можеш пойти у болт. Або ми... Ну, толком не є, раз мені що купувати у болті. Ні, є що купувати, не є тільки ресурс, аби купити дашто. Цінує, бо мало лише 5 корстоуну та й... Finger Blue. Ага. Я годен був не тратити то зілля і тут упити. Аби поновити здоров'я. Та й 122 штуки смолів мав лиш, та ну, уже менше даже. Та не є мені ще й смисла йти у болт до того. До того сатира та його потятка. Так, dice. When you deal damage, do an extra 1 to 6 damage 1 times. Ага. Інтересно. Surgical. Коли ся кунчать битка, достаємо стільки смолою, кулько мали сме май високого ну, ож май високое число удару, котрі сме у комбо учинили, та тільки нам дадуть смолів. О! Це бо треба. Майбуш мої атаки будуть стопорити врагу. А тут що? Конструктивний критицизм, конструктивна критика. Атаки буш не удмітуть, не тручають гет врагу. Інтересно, або мені це видить, що то би наоборот було б майхосенно, аж я годен розтручати врагу, коли вони дуже близько до мене підходять. Навірно, треба б брати хітстан. Це буде розумний вибір, бо гонисме май стопорити врагу, а значить гонисме майбуш бити їх без того, бо вони відбивалися. Оп. І що вийшов? А ні, не вийшов із міни. Із радіуса міни. Оп. Чи так убив? О, він по мені навіть не попав, слухайте, це було дуже сиринча зарішала, так можу повісти. Но, забились ми. Цей зразу дуже скоро пішов. Так, Static Shock. Play one charge in a large radius with... Ага, це перше було у нас на вибор. Раз закон на таку забиваємо, можеш чинити із врага союзника. Ого, якісь тут є акції. Кожна п'ята атака. О, кожна п'ята атака наносить плюс 200% дамага SI. І це то, що треба. Та його не сме проапгрейдити. Дай який перк. Так. Upgrade, please do. Iron Brew. Your attacks deal even more. Щось на цей перк вони не дають ніякої конкретики, ніякі цифри не дають. Там не ясно мені раз на кулько хосенно його апгрейдити. Екстроверт, там може бути Iron Brew. Хоть бомба. Так си думав, ож бомба. Бомба буде добрі. Дві бомби пуляємо. Буш ніч не гонимо проапгрейдити, бо не маємо
М. Немає ми смолів. Ого. А й богонись ми пойти авать на до зілля. Ні, зілля нам не треба. У нас зілля повне, то й у нас лише одного ХП не вистає. Та пойдемо на секрет. Ну, от. О. Сись наш цимбор. Маємо щось мати? Не маємо щось мати, а тобі се пригодить аж. Що? Я не встиг порозуміти, що він нам дав тут є. Але так, enroll. When you perfect dodge, gain 2 shields. Супер. Супер. Тут не можеш забиратися. Супер. Ну це ценна штука. Ож, коли ідеально ухиляємося від монстрів, від атак, та нам дають два, тобто половину щита фактично. Ні-ні-ні-ні-ні. Це було досить близько було. О, виділи сте? Перше пройшов ступор по цьому. Ай-яй-яй-яй. Ого. Дали мені щит, видав я перше ідеально це ухилив. Righteous Fury та Cornered Coyote. When you take them, це себе ліпше майже брати, бо тоді можеш берсеркувати по раз і із уйму, котру мені дав, котру мені наносять, мати бонусну силу мене. Свою силу бонусну, як би тут повісти. Забуємо слова. Або ви порозуміли, не? Я себе держав. Ой-ой-ой, щось перше мене ударило, я не замітив, що майже у траві, який монстр був, котрого я не замітив. Оп. Ідемегет. Ай, не встигло з цього бульбіна забити, жаль. О, 2 корстони. Видите, вже 2 дають, а не йде. Уже по-багатому. О, май назад. Хе-хе-хешник. Ой, монета. Ну, візьмімо ще раз heads. Може на цей раз нам не повезло. Ай! Припавтесь. Я тебе зато тебе взорву. Якийсь він чумний. Слухайте. Видите, що чинить? Просто взяв по приколу, рішив поза того ж я не вгадав, що упаде на монетці, він вирішив мене вдарити. Причому досить сильно. Так. Оп. Ні-ні-ні. Сюди, на міну. На міну. Так, дають нам перки. Salted Wounds. Your focus hits have plus 10% critical chance. О! CCI. Дають нам щит кожен раз, як ми заходимо у нову комнату. Є смисл майже зайти у боут та й поникати, що там мають. А може там буде майна за такий спис, refill potion буде? Є, може і поповнити зілля. Супер. А тут у нас тендерайзер. Та й... майна за це появився спис. Віддав, доки я його не куплю, він буде тут. А тепер він, вже слідуючий раз, як я сюди зайду, він все обновить на деякий другий, деяку другу зброю, якийсь апгрейд списа.
Так. Важний момент. Ідемо на дерево. Сукотися. Сукотися. Ти... Штойся, Іва. Мало мутована Іва. Я би не бачу. Тепер я знав, що її може бити і сяк. Ото було ризиковано, або на щастя мало щит. Ай! Ця атака. Ну, почти. Слухайте. Будем доста близько до того, аби не достати ні один раз шкоду від цієї атаки. Ай. Молодця напоровна. Що буде чинити? Не попаду, замало. Щось довго атаку сусуємо. Це дерево. Ага, мені ще щит видав дадуть за всі атаки, котрі... секунду. Котрі шипами йдуть. Забрав стул, або виключили світло. Напасть якась. Ну і все направду. Не повезло тобі. Ну, або стул хоч не від електрики робить, ні? Та мож... Хоч у тому є плюс, ні? Так, по кругу. Це супер атака, бо може якраз много шкода нанести. Так. Тепер ліпше не бити дерево, бо воно тут руки висунуло. Так, міну тут свої розклади. Як він мене? Він мене то міну майже не забив. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Треба упити. Треба упити, не можеш так ризикувати більше. Ну, так коли він вже відстане від мене? Ні. Так. Дерево у радіус мало не попало. Так. Та я хотів комп'ютер побавити на столі, а не косинку розкладувати. Ну, видиш, мало там детек. Рішили, ось не треба тобі розбавити комп'ютер. Мало щит дали. Супер. Ось мало посидиш без комп'ютера. Не ось. Тобто дуже позитивно є щось, або поразу всьому треба глядати плюсами. О, Ники, ти заспавнило собі під ногами міну. Так. Оп. Ну, лишається ще 50 здоров'я у всього дерева. Юй-юй-юй-юй. Сама себе подорвала. Но, уже ми пройшли френзі цей варіант. Ну, буде май сильною дайкою. Дайка май сильна серцевина. Ну, та й кінчаємо експедицію. Все. Забились ми дерево. Но, надавали нам повно всяких ресурсів.
О. О, який брейкданс тут іграв із тим списом. Так, забираємося всі всякі нагороди, котрі ми абсолютно заслужили. 30. Ага, бо вже 30 ударів у одному комбо треба учинити. Та й 3 при тому удари мають бути проти деяких об'єктів енвайронментальних. Як би тут повісти? Ну, таких декоративних, ландшафтних. І дали нам усякі добріньки за те, що ми забили дерево на френзі режимі. Котрі гонні ми розкладати, або розкрафтитися, ну собою пак розкладати. Ну, тут є якась райло плащі, біц плащі, бульбін плащі, трік плащі. І дають за них повну нагоду повно корстоуну за те, що перший раз їх складемо. Зберемо та й розкладемо. Десь у себе на цьому убивстві. Тут все закрито. Ну, та я думав, може першим ділом вчинити дерево. Буде нам такий трофей. Дерево треба Юй, яке воно піцітко. Я думав, воно має великое. Юй. Це таке якесь дерево, слухайте. Най буде тут коло цієї махіни. А в махіну гонність ми зарядити або мати ще много максимального здоров'я, гонність ми зарядити серцевину. Та й маємо тепер плюс 200, та по ідеї вже буде 1100 хп на старті. Ага, я порозумів, що тут треба всі всякі апгрейди брати. Тут які маємо апгрейди? От кебабер. Ага, їх видав, треба просто знаходити. А просто аби розблокувати такий тип зброї та заплатити раз тільки корстоуну. Та що, пробувати якийсь другий вид зброї, приміром, страйкер? Пробувати це ні. Ще забуваємо, що тут гонність ми учинити. Вже не гонність ми, бо... не гонність ми достати ще корстоуну, бо вже ми сісі накрафтили по разу. Класти чи не класти? Тобто купувати страйкер, це не купувати. Я просто си так думав, ож я тепер годен у боуті купити собі, може, маймодний спис, а вже пак братися за всі всякі страйкер. Бо раз спис доста добрий варіант на зброю, та наш тобом ламав собі процес раз. Гонись ми пойти у Nocturne Grove. Nocturne Grove Exploration. Мало не стає нам атак, бо маємо лише 9, а треба рекомендовано 21, або попробуємо. Аж буде дуже тяжко, то підемо назад у хащу. Тут щось появилося, і хоче поговорити. Ага, ось то файно би було розбити лагерь, но хто знає, кіт зачистимо, то може я й. Може віді... Ну, і я вижу звізду там на позадині, але видко. Ого, у них із цих смолів смог. Який тут бос? О, лицар. Якась сова має бути, значить, із пушкою, із гаубицю. With crazy sharp talons. Ага, ось кіхті має дуже острі.
та й махат крилами, та й тими крильми чинить якісь віхри. Юй-юй. No, I love a challenge. Йоп. Мені це любить, як він каже let's head out, або пак каже sorry Hunter, не годен мені з тобою пойти, бо я там зайнятий мало. Так, чоловіче, ко за мною буде? На що ти докаєш уж? А, та я, то все. Берімо, може, смолі. Смоліся, приводять, та й такої гонність ми пойти за перком туди. Забрати деякий хосенний перк. Юй-юй, никайте, тут вже направду цибуля. Бурит. Так як. Треба бути осторожним. Так, новий. О, вже тройні такі бульбіни. Оп. Угу, топанки на бігання. Ну, хітстан мені се полюбив. Мені се видить, ож хітстан доста читаво нам помог перше у тому ранові, десь ми били френзі дерево. Там воно було, може і не дуже замітно такой нараз, або вкусна у того менше не стало. Ну, тут буде много смолів, слухайте. Цю жабу григонцу щось ми забили. Це як розділили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Зажали. Затиснули мене. Ага, а всі не можеш ходити? Або їх можеш бити. То мені якраз би добрі було на таке комбо. Вишнай би сі двоє вийшли. Маломей. Так, і тепер їх відпасити можеш. Зберемо собі комбо, то там і так не було б много. І так би не було 30-20, скільки там треба. Ну, або смолі тепер набиваємо досить скоро. Може буде і у магазині, там повно всього набрати в тому макасинові за смолі та й за корстоуна. Та й, ну... Та й много всього тут вижу купується. Пак тут із Віллям теж фундує за смолі. Ей, що це таке? Ні. Тепер бачите, або мені треба мало полічитися. А тепер пойте сюди. Пойте. Ай-яй-яй-яй, кусить їм став. Ну, смолі нам дали от май назад. Смольові магнати смі. Так, там вижу камінь і вижу якесь модне дерево. Ай-яй-яй-яй. Не відкотую собі колючку. Ага, вбивать не гет. Це інтересно, сяміну. А, це просто колючка. Йоу. Муж на них не ліземе. Окей, так, здалеку. Здалеку можеш. Тут.
Ю, він мене перше спас від колючки, я і забув, що там його колючка була. Дякую. Так, бомбочка, шипи. Бомбочка. Тут навіть не думав. Бомбочки дуже добре себе вказали. Так, ти можеш мало випити. Вилічити 250 хп. Ну, то й нараз штусь у бавці Don't Starve-ового. Раз із Don't Starve-ового лише сама стилістика. У геймплеї практично не є ніч такого. Ну, хіба може ще битки аж між у Don't Starve і з босами може втручатися. І з босами, приміром, теж такі мало були пораз б'єш, перекочуєшся і так далі. Або так, то і сугубо ця стилістика така, знаєш, 2D, 3D гібридна. Та й на ту фактично все. Ну, або я нараз варував у коментарях, ож обисто і не чекали, оже це буде деякий дуже Don't Starve, бо це не Don't Starve. Це доказ другий жанр. Ай-яй-яй-яй. Це доказ другий жанр, і просто у тих такої розробнику, ну, або й це, знаєте, ну, як я указав, то як чисто інформацію. Так і за кіна пишуть, аж зняв такий режисер, такий сценарист і так далі, і указують, навіть у актору указують у дужечках, ось, над котрими другими фільмами вони робили. Бо то не значить, що слідуючий їхній фільм буде руно такий переживати, тот, за котрий найбільш знав. Ага, айно, я просто варування не бачив, та думаємо, аж у розробнику та щось похоже. Ні, видиш, ну, стилістика дуже видко аж Clay Entertainment над цим робили. 3,5 годин бавиш. Айно, всяк. Такий міні-марафон. Моментум. Коли ухилявся, та достав на 4 секунди, плюс 40% скоротина бігання. Все добрі буде. Йдемо в болт, я думаю, бо мало почти 200 смоляних дарабчику. Та години музити собі. Години музити собі респаунилку. Та й може potion refill. А тут що є? Тут є якийсь бумеранг. Це видав страйкер. А й це... Ну, узиради пушка. Пушка. Тут у нас що є? Ну, тут у нас якісь стандартні май-айтеми. Так розумію, ось вони не дуже сильно ся удлічають за статами у тих, котрі на мені. Суть тепер хіба всі будігові панталони. Або то споза того ж я тепер не ношу ніякі. Не переживайте, у реальному животі я тепер у гатях. Обостися не бояли, аж я там стану і буду на всяких зум-мітингах чилять, пораз забувати. Аж відняться діти гаті. І так мають проблеми. Ну, беремо туди сіс респаун, та я би туди вбив сіса зілля, та й купив собі ще одну. Оп. Супер. Може навіть всяку вилити. Так, порадувались мися, ми дали. Тут якийсь буде міні-бос майже, такий там на половині був тот ящур. Раз. Це Treasure Bundle. Ambush Predator. Увеличує критичну шансу
акцентом, котрий такий гімоя скорота бігання. Систем мені би було добре, бо в мене там і один навик дає бігання, і ще плюс мав просто пишеться medium build. Не боїтеся? Якщо не боїте, ну добре, я не хочу, бистися бояли того. Коли чиню ідеальне ухилення, та слідуючий раз, коли наношу уйму, та буду мати ще й критичний удар гарантований. Коли се кунчать комбо, доставу на 10 секунд критичний шанс такий за гітото комбо. А туй ГБОш після критичного удара плюс 2,5% на критичний шанс. Я думав, що я попробую взяти сесей з комбінацією. Чого бавка старіковим варіантом русинського язика, кої нашої тлумачення? Котра? Сися бавка? Так все стало. Ну, старіковим варіантом то ти, звісно, придумав. Придумаюсь, завернусь. З інтернету продублювало мігібл повістки. Та не бай. О, тут двоє. І ціле дуо. Лиш треба раз очей помікати, які вони мають ще удари. Чого мені? Ай. Не зафугувала мені міна нараз. О, зато тот упав і... Юй-юй-юй-юй. Ні-ні. Оп. Нельзя не надамажено. Оп. Дорого бог. І ще раз. Ай-яй-яй-яй-яй. Мало не розрахував. Стається. Ого. Вони що, лічать один другого? Я ж тут не за... А, юй-юй-юй-юй. Треба було, бо вони таку міну активували, бо я дорос не годен буду тільки бити їх. Юй-юй-юй-юй, вони так все лічать. Читало. Ну, зберемо зато лічилку, або Субім ХП теж читало збив. Ага, ці стрілять. Ясно. Так, вб'ємо, все. Більш ніякого лічення. О, вони ще й один по другому б'ють. Це теж добрі. Так си думав. Аж всього забити. О, супер, сись умер. Він вже не буде спавнити всі штучки, котрі лічать. Обох брату акробату. Оп. Зараз його теж скоренько підвіне. Ну добре, дякую. Раз пойду, бо треба мені завтра писати реферати. Дякую, Ожесь, зайшов. Сиринчий тобі з рефератами. Так. Майся. Static Charge май назад, ну то на легкі атаки. То добра штука була. Attack Dice, котру вже ми виділи. Енчанти.
Гонність ми попробувати взяти з Enchanté. На другого бока, тут Static Charge теж були на Хосен. Ну, або найбуде з Charmed Alike. І йдемо апгрейдити перка. Треба тепер знайти того, котрий наповнять мою фляжку. Сис респаун може апгрейднути, або він давав, ну, нараз не 50%, тобто не половину мого здоров'я, а воскрешання такої з цілим здоров'ям. Не знав, авать бомби, авать, навірно, бомби. Навірно, бомби, і я се надію, що ми зараз скоренько знайдемо ще деяку мало мені добрі вчинив. Треба було раз респаунилку, а пак бомби за 75. Ну, вже як є. Вже не бай. Знайдемо зараз, де був за 1000 зілля. Ой-ой-ой, тут вже якась така ящерка летюча. Ось яка. Оп. Ай-яй-яй-яй. Не-не-не-не. Майся. Что он там есть? Ю-ю-ю-ю-ю, він це апгрейдить. Їсть якісь приблуди. Не дай Бог. Боже, упаси, ти мене дораз заб'єш. У мене все так добре йшло, а ти вирішив тут от спорт. Яй-яй-яй-яй, укуситимся вдарив. Ну не бай, зато маємо тут респаун. Другу шансу нам дає. Наша сила. Мені треба це ударимо у косицю. Ну не бай, тут вже зато зілля поповнимо. Фух. Хоч так. Шкода, само собою ж стратились ми респаун, бо... Ну, хоч так буде, так. Треба все полічити, само собою, першим ділом. На первое. Так. А тепер можеш набрати в нього фляжку. Ю-ю-ю, тут якісь такі... Ого! Ага, воно подуло цього шаркання, надуло на косиці, на колючку. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ух. Так, все добре. Пішли ми, мало ми набили якусь жулі, або не буде. І йдемо на звідальник. Там усе щось інтересне. Ну, ось бородач. Щось нам дає. Sting like a bee. Ага, ну, ось
критичний шанс за те, що яся ідеально перекатую туди, куди треба. Якраз. В принципі, доста много тепер мав таких перків, котрі да, як залежать на критичний шанс, наоборот, піднімають мені його. Ай-яй-яй-яй. Так, треба все полічити. Бомб тічемо гет. Так. Много не май назад набрати зілля, вать. Пойти. Я думав, ліпше прийти сюди, у болт, бо там головно бути зілля плюс деякі другі штучки. Крім того, тут май задешево можеш поповнити зілля, та я не дуже розумів, на що то треба із зіллям. Крім того, жун має задар 250 хп. Ну, можеш полічити мені. Це все ж п'ята атака кожна. Дає тройний, по суті. Тройну йому наносить. Знайшлись ми деякий такий амулетик. Фейспаун. Це не амулетики, я ж щось довго забував, що в мене всякі навичка. Це буде навичка яка? Тож збиваємо воєнно кулаки. Та й наносимо... та й достаємо критичний шанс. Кампець Владьо думав, я вже все, а я ще Ну, пак. Я се так легко не здавав. Та я думав, ще пару рану можу поробити і пак, як думати за то, буде се сохраняти ціні. Тут май назад сіся пушка і сіс болмеранг. Та видав, доки я щось із того не куплю, мені не обновлять асортимент. Йой-йой-йой-йой-йой! А за що тут та бомба активувалася? І це якась подстава. Так я ніч не чинив. Там треба перезаряджатися, а тут можеш відбити назад врагу, котрі обгородять. Обкружать. Сися вертать назад, наносить бонусний фокус демедж. Ну що, пробувати взяти сись болмеранг. Давай всю пушку. Пушка май по дамагові май сильна, або сись мені ся май любить за описом. Ну, пробуйме. Треба раз розблокувати. Видить, після ж не оправдала бавка моїх чекать. Но я тебе нараз варував, що то не буде то саме, що і Don't Starve. Я то нараз сказав. Ну, пробуємо на слідуючий раз, гонимо пробувати як його? Айзека, бач, Гейдіс. Все видав, треба у коопові пробувати. Ну, з цим не розраховував, що тут всякі пушки, всякі можеш брати лишкою уже розблоку. Такий тип зброї у поселеннях. Ага, тут якийсь бос буде.
попробуємо. Або позирує парадно. Соглашаюся, абсолютно. Стилістика дуже файна, і анімації всі дуже з душою вчинені. Юй-юй-юй, тут колючка. Як воно скаче скоро. Найся не приказує, я не встигав ніч. Хоч це полічу. Дайся полічити. Юй-юй. Ага, порозуміємо. Треба тепер бити. Треба тепер бити, я не попадав у ніч. Так. О, б'ємо. Та я щось не попадав. Вообще. О, сак супер буде. Сакун це сам подорве на мінах. Супер. Ще й ту міну. Ще й там. Ну, і все. Ай. Коротше, із бомбами на цьому босі, видав, можеш просто ухилятися від атаки, шибати, то було так легко. Юй, тут посправді бомби наоборот мені не допомагають. Як їх много на спавню, то вони пак мені мішають проходити фрагмент, де треба ухиляти від атак. Юй, я не виживу. Ну хіба он дорос сам себе дає в задлі, геть. Треба тікати, юй, щипса поджарив, 39 кп. І це фінал. Ну, добра була проба. Шкода. Так, кажеш, Гейдіс давай. Ну, будемо пробувати. В принципі, Гейдіс це досить класна балка, класний роглайк. Мені це видить уже, ну, це було досить чекано. Інтересно, що вони тут розрахували на кооператив, бо, видите, воно указує очі над тим бавлячом, котрого буде атакувати з якою атакою із гурі ця сова. Ну, то це в цьому плані на кооператив розраховано, бо, приміром, у Айзекові такого не є, не указує бос, на кого конкретно він буде скакати, аж ви бавите нараз декількома бавлячами. Хіба можеш порозуміти по тіні, бо там тінь це указує, коли бос десь скаче, та перед тим видиш тінь на тому місці, куди він скочить. Ну, або ото такий нюанс. А тут воно досить явно указує. Ну, туди розблокую, ну, хоч цей бумеранг. Як воно фунгує, мені інтересно. Ага, я годен метати, і воно туди віддав фунгує колючка. Так. Та й мушу забирати, а з тим бумерангом мені не мусить буде забирати назад. Ага, годен їм всякале учинити, або вони се вернули на мою локацію. У мене ніч. Ну, то та балка похожа на пивницю по геймплеєві. Так мені се видить. Но не вповюбом. Темна пивниця, вона може і роглайкова, або вона покрокова, а тут дуже много мінять. Тут дуже много мінять і ну, я би так легко не казав, що ото є темна пивниця. Ну, ходив би таки із цим своїм списом, доста добре. Все, мушу йти. Удачного тера. Дякую. Майся. Сиринчі. Заберна. У неї мало замашки такі бабкові.
Та й, в принципі, і дизайн у неї такий, бо вона має старша. Я думав, що потихо можна буде кінчати, в принципі, 4 години. Ото досить много. Навіть якісь рахувати, ось ту першу годину фактично тяжко було никати, бо були проблеми, або і так, ото 3 години плавно, так можу повісти, стріма, та гонись ми потихо кінчати. Я годин запустити ще один ран, мало побігати. Ну, або орієнтовно на 7 бось ми кінчали, я думав. Так, на стійкість тепер. Ого, несли геть сусід каміння. Так, нараз воскрешення, авать. Ну тут воскрешення по-любому. Тут треба воскрешення брати. Так, чогось їм все ладив, аж тут будуть май назад моби із хащі. Що б уповів на останок, то ось мені се видить, туй на контролерах не допус удобне управління, не поза того ж, да, як не так розміщені, то ті гумбіці, да, як комбо тяжко робити. Тут скорше іпен поза того, як балка не нараз щитує всякі удари, бо є тут момент, коли удар ще не готовий, приміром, і тоді виходить, аж комбо не докус виходить у тебе. Ну то мені це видить, це сама головна проблема буде. Все вбивав їх тими колючками, косицями. Колючими косицями. Колюч-косицями. Акуратно. Колоси. Треба бути колоси в колючок. О, вони все збирати гонні назад. Ні-ні-ні. Лишні сали тільки жаба. Грігонця. Ні-ні-ні. Ай-яй-яй-яй, ні-ні-ні. Треба все полічити. Ай, як вони мене неприятно зажали тут. О! Ну. Готовий. Готовий. Так, тут є чудик. Ну, вже ім'я основи. Вже нам дасть що дати. Fractured Weaponry. Не встигнемо прочитати. Каже, ось з кожним 10-ударним комбо
пущать бомбу. Ну, фактично, то, що вже у нас було, лиш там бомби умітувалися на перекатах. А тут вже мало інше. Той принцип, я беру рух. Треба мені сісі чесночка геть бити. Так, все, він все розібрав. І колючка буде. Ай, ще улізли. Так, треба межі колючок всяк. Ти. Він в ту сторону, мало не вмер. Ай, там колючка була. Фух, кулько мало, 23 здоров'я. Все було близько. Далі там назад комната із монстриками. Ще й свящур із бомбами та й шарками. Маємо респаун, другий шанс, або 6,5 здоров'я. Ай. Ні. Тут не буде. Так, перка. 20% скорота бігання, та й думав, що тут треба бігати, бо я сяк не дуже довго проживу, коли буду брати не бігання, а ось мені дадуть уйму за уйму. Не стачить нам на бумеранг. Бана зілля. Тут. Ну, то й туди, в принципі, можемо йти оцю гет. Попробуємо заапгрейдити деякі навички за тот 120 смолів. Юй-юй-юй-юй. Треба було упити зілля, раз я доку заболоштую. Ці два брата акробата. Палили мені так. В лице прямо. О, зараз подервуться. Ну, ще й обидва лежали в той момент. Ей! Це мені розрахувало мало. Та що? Ай. Тут дуже бісяча та лічилка. Вона дуже треба на неї дуже давати увагу, бо інша конися відлічать назад до повного здоров'я. То важний момент. Вони дотить тебе гоні бити, хоч кулько хочуть. Ну, заберемо нагороду за ці узви. Якраз треба було тоді два корстоуни у боті. І тут нам дали їх. Ну йоу, я думав, аж тут на цьому моменті буде добрі кінчити стрім. Доста чито часу ми встигли побавити, у нього 4,5 почти година. Дякую всім, хто прийшов. Дякую всім, хто никав. Увидимося ще на стрімах. Надіюся, що скоро будуть ще стріми. І надіюся, що на них вже не будуть такі технічні човколапки, як цей раз.